Слава Україні! Шановні народні депутати, відповідно до прийнятої нами постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану сьогодні ми продовжуємо наше пленарне засідання. Шановні народні депутати, за парламентською традицією я пропоную розпочати роботу з виконання Державного Гімну України. Шановні народні депутати України, триває вже 532-й день героїчного українського спротиву підступні широкомасштабні російські навалі. Держава-терорист продовжує ракетний терор, щодня завдаючи руйнівних ударів по мирних містах і селах України. 7 серпня рашистські балістичні ракети поцілили по центру міста Покровська Донецької області. Внаслідок обстрілу загинуло 9 людей. Ще понад 80 поранено, зазнало руйнувань житлові та адміністративні будинки. Усіх винних у цьому та інших злочинах проти українського народу буде знайдено і притягнуто до відповідальності. На превеликий жаль, жорстока війна забирає від нас наших героїв, ми також втрачаємо і наших колег. На Запорізькому напрямку під час боїв з російськими загарбниками загинув народний депутат України 4-го скликання Сергій Іванович Слабенко. Висловлюємо найщиріші співчуття всім рідним та близьким полеглих українських героїв і невинно вбитих громадян. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання безсмертні подвиги наших захисників і захисниць, які віддали життя за вільну, суверенну, процвітаючу Україну. Вшануємо пам'ять безневинних жертв, які загинули внаслідок російської агресії. Дякую, прошу сідати. Шановні народні депутати, 4 серпня 2023 року Центральна виборча комісія зареєструвала народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Локтіонову Наталю Валентинівну, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу».
Відповідно до статті 79 Конституції України перед вступом на посаду народний депутат України складає присягу перед Верховною Радою України. Для складення присяги на трибуну запрошується народна депутатка України Локтіонова Наталя Валентинівна. Доброго дня, шановні колеги. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Дякую за увагу. Слава Україні! Олександр Сергійович, будь ласка. Згідно з поданою заявою та відповідно до частини 3 статті 60 Регламенту Верховної Ради України, повідомляю про входження народного депутата України Локтіонової Наталії Валентинівни до складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Дякую, Олександр Сергійович. Шановні народні депутати, відповідно до статті 28 Регламенту Верховної Ради України, перед початком розгляду питань пропоную провести сигнальне голосування. Я нагадую, що необхідно, утримуючи сенсорну кнопку, натиснути зелену кнопку «За» та утримати ці дві кнопки одночасно до завершення голосування, тобто до появи результатів на табло. Шановні колеги, я прошу взяти участь у сигнальному голосуванні. Прошу голосувати. За 199, проти 5, утримались 3, не голосували 118. Все як завжди. Дякую, шановні колеги. Йдемо далі. Я ще раз звертаюся до всіх колег із закликом неухильно дотримуватися безпекових правил у Верховній Раді України і не поширювати інформацію щодо перебігу пленарного засідання, прийнятих у парламенті рішень, раніше, ніж через годину після завершення нашої роботи. Шановні народні депутати, перелік питань, який був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, вам надано. Переходимо до їх розгляду. І ми пам'ятаємо, що ми знаходимося зараз в розгляді питання 5431. Минулого разу нас перервала повітряна тривога, але ми продовжуємо. З того, що ми не пройшли, в нас залишилися поправки Івани Орестівни. Так, Івана Орестівна? Здається, у вас залишилися... Які поправки? Скажіть, будь ласка, щоб я зафіксував. 431, 436, 440, 456, 461, 671, 747 і 750. Дякую. Іван Орестівна, тоді обнуліть час Івані Орестівні. 431 поправка, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, ми підійшли до одного цікавого моменту цього законопроєкту, який стосується оплати праці голови антимонопольного комітету, усіх працівників, заступників і таке інше. Я думаю, що українці самі можуть оцінити, наскільки антимонопольний комітет є ефективним і дієвим органом, і наскільки в нас немає монополізації, наскільки вони за цим слідкують. А під час війни вони пропонують на рівні закону визначити шалені зарплати для себе, а також передбачити різні радянські премії, що є, як на мене, в цей час абсолютним абсурдом. Ми вже хіба вирішили питання, які стосуються оплати наших захисників, доплат нашим військовослужбовцям, які несуть службу сьогодні на найгострішому, найгарячішому фронті. Я пропоную цього законом не робити. Дякую, Івана Орестівна. 431 поправка. Секундочку, я зараз знайду. 431 поправка авторства Климпуш-Цинцадзе. Вона відхилена комітетом. Шановні колеги, 431 поправка. Я прошу голосувати.
За 80. Рішення не прийнято. Наступна поправка, Івана Орестіна, 436. Будь ласка, Івана Орестіна. Знаєте, колеги, в продовження цього питання, мені прикро, що ви не підтримали попередню поправку. Я вам скажу, що Міністерство фінансів України оцінює витрати на антимонопольний комітет за умови ухвалення цього закону в 1 200 000 000 на рік. Ви, напевно, жодного закону не знайдете, де так би ганебно керівництво державного органу намагалося встановити і зафіксувати собі на рівні закону заробітні плати і премії. Причому це все буде стосуватися всіх від голови до прибиральника, і вони всі хочуть залежати фактично від рішення голови комітету цього. А це означає, що визначатиметься ефективність лояльністю. Це прямо суперечить закону про державну службу України. І всіх тих, хто причетний до реформи державної служби, я би наполегливо просила уважно поставитися до цієї поправки і підтримати її, оскільки неможливо на рівні закону затверджувати премії. Будь ласка, позиція комітету. Да, дякую дуже, шановні колеги. Відповідно до тексту законопроекту, законопроект на даний момент визначає умови оплати праці достатні для здійснення незалежної діяльності голови антимонопольного комітету. Будь-які підвищення зарплати як голови антимонопольного комітету, так і державних уповноважених передбачаються з моменту закінчення воєнного стану. Тому, цілком поділяючи позицію моєї шановної колеги, я при цьому не бачу ризиків в тому, що умови оплати праці мають бути такими, які прогарантують незалежність голови антимонопольного. Дякую. Дякую. 436 поправка авторства Климпуш-Цинцадзе, вона відхилена комітетом. Позиції сторін ви почули, прошу голосувати. За 72, рішення не прийнято. Наступна поправка 440-ова. Будь ласка, Івана Орестівна. Колеги, це дуже добре, але я хотіла би, щоб все-таки премії голови антимонопольного комітету і всіх співробітників були прив'язані до якихось зрозумілих показників ефективності їхньої роботи. Якщо ми маємо заспокоїтися стосовно того, що ці виплати мають війти в дію після дії воєнного стану, то я би не раділа з цього приводу, тому що так виглядає, що це якийсь особливий орган, який по відношенню до інших органів державної служби є привілейованим. І це означає, що ми виділяємо його і пропонуємо зафіксувати на рівні закону премії, спеціальні доплати і виплати, як це не робимо по відношенню до інших державних службовців. Колеги, я прошу вас підтримати мою поправку і не дозволити руйнування взагалі системи державної служби. І я просила би Голову Верховної Ради звернути увагу на гул у залі і була би вдячна. Гул у залі, значить, в залі є люди, на відміну від попередніх скликань. Шановні колеги, працюємо далі. Значить, 440-ова поправка Климпуш-Цинцадзе, Івана Орестівна, автор цієї поправки, вона відхилена комітетом. Будь ласка, я прошу голосувати. За 72, рішення не прийнято. Шановні колеги, наступна поправка Івана Орестівна, 456-та. Шановний пане Голово, я все-таки звернула би увагу на те, що у вашій компетенції закликати народних депутатів поводити себе адекватно і слухати своїх колег. Буду вдячна за цю роботу. Ще раз про заробітні плати і премії працівників антимонопольного комітету. Було б дійсно чесно, якщо б ми платили всім державним службовцям по їхнім заслугам. І окремі працівники антимонопольного комітету не мають отримувати фіксовані заробітні плати, а їхня винагорода має безпосередньо залежати від результатів їхньої діяльності. Наступною поправкою я буду пропонувати конкретні показники ефективності, до яких варто було би
прив'язати зарплати представників антимонопольного комітету. Тому що поки що ми не бачимо ніяких шалених коштів, принесених цим комітетом до бюджету України. Будь ласка, позиція комітету, якщо можна коротко. Дякую. Якщо коротко, то справді особливості роботи антимонопольного комітету, визначені законом, є такими, що він є особливим органом в системі державної влади, який є незалежним регулятором, таким самим, яким є Національний банк України, наприклад. Тому, звісно, що сфера дії закону про державну службу стосовно особливо окладів праці не розповсюджується на керівника цього незалежного регулятора і відповідних державних уповноважених. Дякую. Шановні колеги, 456 поправка авторства Климпуш-Цинцадзе, вона відхилена комітетом. Прошу голосувати. За 72, рішення не прийнято. Йдемо далі. Перед тим, як йдемо далі, Іванна Орестівна, так, я прошу шановних депутатів зберігати спокій в залі, тишу, для того, щоб ми могли почути наших колег. Це справді мої компетенції, як і в компетенції закликати народних депутатів не поширювати інформацію відповідно до прийнятої нами постанови. Тому я повертаю вам з проханням, щоб ви теж поговорили з членами вашої фракції, щоб вони не порушували прийняте парламентом рішення. Я думаю, що це буде взаємна комунікація, яка дасть можливість вийти на абсолютно інший рівень синергії в парламенті. Дякую. Будь ласка, Іванна Орестівна. 456 поправка, будь ласка. Ой, перепрошую, 461. Колеги, я дуже далека від більшовизму і від закликів стосовно зрізування зарплат тим чи іншим представникам державних інституцій. Але я вважаю, що для МКУ можна запропонувати два критерії, на основі яких можна підвищувати їм зарплату. Перший критерій – це порушення, які вони викривають, розслідують, доводять до кінця. І за штрафи, за накладені, за ці порушення потрапляють в бюджет. І друге – це кількість справ, які розглянуті АМКУ у сфері надання дозволів на концентрації і узгодження дії. Ось ці два критерії мали би впливати на їхні заробітні плати. А встановлювати собі якісь цифри на рівні закону тільки тому, що ми так хочемо отримувати такі саме гроші і такі зарплати – це просто нечесно. Дякую. Позиція комітету. Дякую. Я погоджуюсь з позицією того, що всі чекають результатів роботи від антимонопольного комітету. З іншої сторони, мені здається, що критерієм оцінки їх діяльності, а не їхньої заробітної плати, має бути результативність виконання ними своїх функцій. Заробітна плата є гарантією того, що під час виконання цих функцій вони можуть гідним чином забезпечувати свої матеріальні умови і не думати під час розгляду тих чи інших питань, особливо які стосуються особливо великих сум, про те, що частину цих сум вони можуть собі привласнити. Тому це як гарантія незалежності передусім для того, щоб вони справді здійснювали свою діяльність незалежно і результативно. А щодо наслідків їхньої діяльності, то далі вже рішення будуть приймати відповідні органи, в тому числі ми з вами, щодо ефективності роботи антимонопольного комітету. Дякую. Шановні колеги, 461 поправка Климпуш-Цинцадзе, вона відхилена комітетом. Аргументи ви почули, прошу голосувати. За 76, рішення не прийнято. Наступна поправка 671. Будь ласка, Івана Орестівна. Думаю, що ця поправка особливо є доречною з огляду на те, ті новини, які ми почули про недавні хабарі одному з членів фракції монобільшості. Ця поправка стосується сфери концентрації. Моя пропозиція – віднести ці концентрації, які мають бути підконтрольними антимонопольному комітеті, в разі досягнення суб'єктами господарювання відповідних вартісних показників, які встановлені законом. Випадків, коли набувається єдиний майновий комплекс або структурний підрозділ суб'єкта господарювання, земельні ділянки сільськогосподарського призначення, що належать до державної чи комунальної
інтелектуальної власності. Очевидно, що коли був знятий мораторій з набуття сільськогосподарських земель, це питання все ж таки має відноситися до питання щодо укрупнення у сфері. І ця сфера має відноситися до регулювання антимонопольного комітету. Тому я пропоную віднести до сфери концентрації і в разі набуття земельних ділянок або активів, що належать до державної власності суб'єктів господарювання, які перевищують відповідні вартісні показники, антимонопольний комітет має контроль. Позиція комітету, будь ласка. Дякую дуже. Поправка номер 671 уточнює визначення концентрації як такої, зокрема, вносить категорію єдиного майнового комплексу структурного підрозділу суб'єкта господарювання земельної ділянки сільськогосподарського призначення чи активів, що належать до державної чи комунальної власності. На думку авторів законопроекту, це створить суттєве затягування процесу через правову невизначеність, і, зокрема, призводить до перенавантаження судової системи і системи звернення до державних уповноважених щодо визначення поняття концентрації, зокрема. Дякую. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, це 671 поправка, правильно, Олена Валерійовна? Шановні колеги, 671 поправка авторства Климпуш-Цинцадзе, вона відхилена комітетом. Аргументи сторін ви почули, прошу голосувати. За 75, рішення не прийнято. Наступна поправка 747. Будь ласка, Іванна Орестівна. Ця поправка стосується також сфери концентрації і, зокрема, передбачає повернення норми, яка колись була в нашому законодавстві. Вона про те, що концентрацією вважається також і підлягає контролю АМКУ у випадках, коли частка суб'єкта господарювання на певному ринку товарів перевищує 35% і коли один з учасників консультацій діє на цьому або на суміжному ринку. Практика показує, що нам необхідно цю норму повернути для того, щоб не допускати монополізації на тих чи інших ринках. І саме тому, якщо частка суб'єкта господарювання перевищує 35%, пропоную, щоб такі справи підлягали контролю антимонопольного комітету, який може сказати, чи необхідно давати дозвіл на відповідну концентрацію, або чи така концентрація може призвести до монополізації на ринку і, відповідно, вживати заходів, які передбачені чинним законом. Позиція комітету. Дякую. Справді є думка і є практика, про яку говорить моя шановна колега, щодо частки, яка перевищує 35% ринку, але існує альтернативна практика, згідно з якою 35% достатньо маленького і несформованого ринку автоматично становитиме одного з суб'єктів економічної діяльності цього ринку у якості монополіста. Тому було прийнято рішення авторами законопроекту все-таки дотримуватися альтернативної практики розгляду концентрації на ринку, яка відповідає аналогам в сумах, еквівалентних 8 мільйонам євро або еквівалентним 150 мільйонам євро, якщо мова йде про відносини контролю. Дякую. Дякую. Шановні колеги, поправка номер 747 авторства Климпуш-Цинцадзе Івани Орестівни. Комітетом відхилена. Аргументи сторін почули. Прошу голосувати. Шановні колеги, перед тим, як голосуєте, далі ще одна поправка буде Івани Орестівни, і потім переходимо до поправок на підтвердження. Тому прошу народних депутатів зайняти місця. А зараз 747 правка Климпуш-Цинцадзе. Прошу голосувати. За 74 рішення не прийнято. Івана Орестівна, і завершальна ваша поправка 750. Прошу, Івана Орестівна. Колеги, цією поправкою я пропоную концентрації, які відбуваються на ринку засобів масової інформації, теж віднести до сфери регулювання АМКУ. Тому що мені би не хотілося, щоб з часом ми продовжили ту практику, коли в країні буде все єдиний марафон, а у нас не буде фактично різних засобів масової інформації, і будемо мати тільки один канал, який буде промивати мізки людей в той спосіб, який вигідний власнику цього ЗМІ. Тому маємо з вами цього не допустити ситуації монополізації на ринку засобів масової інформації, і щоб ми в Україні, яка прямує
прямує до європейської інтеграції, розраховували на те, що маємо ЗМІ, які можуть вільно діяти і подавати інформацію в різний спосіб, і наш глядач сам міг визначатися, кому міг довіряти. Я прошу, колеги, підтримати цю поправку. Дякую. Будь ласка, позиція комітету, після цього переходимо до голосування. Дякую дуже. Справді є зауваження щодо попередньої моделі функціонування ринку засобів масової інформації довоєнного, щодо домінуючої позиції тих чи інших телеканалів. Але практика визначення концентрації по окремим ринкам зазвичай визначається не законами, а внутрішніми документами Антимонопольного комітету і загальними правилами вільного ринку і загальними правилами концентрації як такої. Тому для того, щоб не порушувати цей підхід, ця поправка була відхилена. Дякую. Шановні колеги, 750 поправка авторства Климпуш-Цинцадзе Івана Орестівни. Вона відхилена комітетом. Аргументи сторін ви почули. Прошу голосувати. За 74. Рішення не прийнято. Поправка залишається відхиленою. Шановні колеги, ми пройшли всі поправки на врахування. Ніхто більше не хоче поставити. Тоді переходимо до поправок на підтвердження. Ситуація така. То, що у мене є. Дві поправки Івана Орестівна. 1670, 1671. Правильно, Івана Орестівна? Ви будете ставити. Секундочку. Далі дві поправки Кубів Степановича. Чи він ці самі буде ставити? Це він буде ставити, ви не будете, так? Тоді Іван Степанович Кубів буде ставити поправку 1670-1671. Після цього Кучеренко Олексій Юрійович буде ставити 5 поправок. 607, 608, 616, 632, 635. І після цього замість 29 поправок, які ще хотіла ставити Юлія Володимирівна, вона візьме 5 хвилин виступу і після цього голосуємо. Зрозуміли, колеги? Тоді почнемо. Степан Іванович Кубів, поправка 1670. Будь ласка, Степан Іванович. Шановний пане голово, шановні колеги, ці дві поправки я ставлю на засідання комітету, тому що 1670 поправка про державну допомогу, включення з під дії закону про державну допомогу суб'єктам господарювання за рахунок місцевих ресурсів суперечить праву ЄС. І це підтвердив на засіданні комітету представник Європейського Союзу. По угоді про асоціацію стаття 262-264 розглядають місцеву підтримку як державну допомогу, в тому числі пропоновані зміни можуть спотворювати конкуренцію. Поправку доцільно поставити на підтвердження. Дякую. Дякую. Будь ласка, позиція комітету. Дякую. Погоджуюсь зі своїм шановним колегою Степаном Івановичем щодо того, що по цим поправкам є позиція окрема наших шановних партнерів з Європейського Союзу, з Європейської комісії. І незважаючи на те, що комітет прийняв ці поправки як враховані, у випадку, якщо вони не пройдуть, на нашу думку, це, скажімо так, сприятиме зміцненню наших стосунків з нашими європейськими колегами і прискорить шлях нашої європейської інтеграції. Дякую. Дмитро Андрійович, давайте так, без витіюватості. Ці поправки, в принципі, є логіка не підтримати. Шановні колеги, тоді давайте 1670 поправка, вона комітетом врахована, але була тільки що дискусія, ви почули аргументи, і голова комітету сказав, що він, в принципі, підтримує позицію не враховувати цю поправку. Я ставлю 1670 поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За 29 рішення не прийнято. Поправка буде не врахована, відхилена. Іван Степанович, ви будете виступати чи одразу? Будь ласка, 1671, Іван Степанович. Шановний пане голово, Степан Іванович, перепрошую. Шановний голово, хочу сказати, що стаття 262 і 264, які розглядають місцеву підтримку як державну, можуть спотворювати конкуренцію. І ми дискутували і на комітеті, і на робочій групі на протязі трьох засідань. Разом з тим, наділення Антимонопольного комітету повноваженнями
є притаманними для правоохоронних органів, які не узгоджуються статтею 19 Конституції про обов'язок надання органами влади інформації для Антимонопольного комітету, в тому числі конфіденційної. Також проект не враховує завдання господарського судочинства, а саме статтю 252.1 Господарського процесуального кодексу використовувати господарські суди для розгляду клопотань Антимонопольного комітету. Ми теж проговорювали це минулого разу на засіданні і надали пропозиції. Дякую. Будь ласка, позиція комітету. Дякую дуже. Я погоджуюся з думкою і з аргументами, наведеними моїм шановним колегою Степаном Івановичем Кубівим, і є логіка не підтримати цю поправку. Дякую. Шановні колеги, ви почули, 1671 поправка комітетом врахована, але дискусія показує, що зал може прийняти інше рішення. Тому я ставлю 1671 поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За 26, рішення не прийнято. Дякую. Будь ласка, далі Кучеренко Олексій Юрійович. Поправка 607. Будь ласка, Олексій Юрійович. Дякую, шановний головуючий. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Ми всі розуміємо, що в країні потрібний незалежний професійний антимонопольний комітет, але він точно не має перетворитися на репресивний орган. В цьому плані 607 поправка, вона носить дуже великий ризик в зв'язку з тим, що там визначається термін «контроль», який, по суті, дає можливість антимонопольному комітету втрутитися в будь-який господарський договір між двома суб'єктами господарювання і тлумачити його як спосіб відносин між суб'єктами господарювання, який містить права та обов'язки сторін і так далі. Це однозначно дуже небезпечна правка, і я вважаю, що її не можна підтримувати, бо ми дуже кардинально обмежимо права суб'єктів ринку укладати угоди. Дякую. Позиція комітету, будь ласка. Дякую дуже. Навіть при погодженні десь з позицією шановного опонента, я вимушений сказати, що 607-ма є реформоутворюючою поправкою, яка визначає надто великий перелік термінів до цього проекту закону. Серед них єдиний майновий комплекс, серед них державний реєстр суб'єктів господарювання, серед них концентрація, об'єкти перевірка, повнофункціональна господарська діяльність і так далі, і тому подібне. У випадку, якщо ми її провалимо, це зробить сам документ і саму реформу нефункціональною. Тому велике прохання підтримати цю поправку зеленою кнопкою. Дякую. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, приготуйтеся до голосування. Поправка ставиться на підтвердження. Це 607 поправка. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. 607 поправка, вона комітетом врахована. Зараз вона ставиться на підтвердження. Голова комітету, доповідаючи, просить залишити рішення комітету, залишити поправку врахованою. 607 поправка на підтвердження. Прошу голосувати. За 250 рішення прийнято. Правка залишається врахованою. 608 поправка, будь ласка, Олексій Юрійович. Дякую, шановний головуючий, шановний пане голово комітету. Стосовно 608 поправки, в яку я бачу небезпеку. Там є, визначається єдиний майновий комплекс, в якому застосовується нове поняття – нарощування присутності на ринку. Але чіткої детермінації і визначення, що це таке, в законопроєкті немає. І це, на моє переконання, дає можливість абсолютно суб'єктивно антимонопольному комітету тлумачити це нарощення і, по суті справи, розширювати свої каральні функції, що призведе до дуже негативних наслідків для бізнесу. Тому я просив би не підтримувати цю правку, вона, як на мене, вкрай небезпечна для бізнесу.
Коротко, 608 поправка, комітет. Будь ласка, Дмитро Андрійович. Дякую. Ця поправка справді визначає категорію нарощування присутності на ринку, але я нагадаю вам, що ми не підтримали поправку, яка визначає чіткий відсоток цієї присутності на ринку, який пропонований був у вигляді 35%. Натомість в законопроект передбачає мінімальний обсяг транзакції, щонайменше 8 мільйонів. Тому, на нашу думку, немає ризику того, що якесь нарощування, якщо не буде виходити за межі цієї транзакції, призведе до проблем для суб'єктів господарювання. Дякую. Прошу підтримати. Шановні колеги, 608 поправка, вона врахована редакційно. Водночас Олексій Юрійович Кучеренко ставить таку позицію комітету, таке рішення комітету на підтвердження. Я ставлю 608 поправку в редакції, як вона врахована редакційно комітетом, на підтвердження. Прошу голосувати. За 257 рішення прийнято. Наступна поправка 616. Олексій Юрійович, будь ласка. Пане голове, я прошу, я бачу, що не набирає голоси, тому я просив би дати мені до хвилини виступу і три решти я знімаю. Будь ласка, Олексій Юрійович, одна хвилина виступу і після цього переходимо до голосу. А, Юлія Володимирівна, 5 хвилин і після цього голосуємо. Одна хвилина. Да, дякую. Шановний головуючий, шановні присутні, Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Це, безумовно, дуже важливий законопроект для розвитку конкурентного середовища. І ми розуміємо, наскільки це важливо. Це не просто гасла, це реально сьогодні один з ключових національних пріоритетів. Бо без цього не буде ніякого залучення інвестицій і не буде ніякого відновлення України. Можна малювати безліч малюночків хороших, презентацій чудових і так далі. Ми розуміємо, що ефект буде пшиковий. Я в цій ситуації хотів би просто побажати антимонопольному комітету почати ефективно працювати, незважаючи на політичний тиск з різних кабінетів, на телефонні дзвінки, на поради з певних кабінетів. Бо інколи постає питання, яких вам ще не вистачає реформ і законів, що в країні дійсно була створена конкурентне середовище і випанувала... Дякую. Шановні колеги, зараз ще 5 хвилин Юлія Володимирівна, після цього голосуємо цей закон в цілому. Дуже важливий євроінтеграційний закон, тому прошу не відволікатися. Юлія Володимирівна, 5 хвилин. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, дві тенденції зараз я хотіла би просто підкреслити, щоб ми знали, що ми в цьому залі робимо, і в тому числі сьогодні. Перше – це така системна, послідовна робота по перетворенню України в поліцейську державу. Я думаю, що ви спілкуєтеся з бізнесом по всій країні. І я думаю, що бізнес вам вже пояснив, що вони сьогодні в кримінальних справах просто по саму голову. Що сьогодні майже кожна значима підприємницька структура має навалу з перевіряючих від силових структур, з кримінальних справ, арештованих коштів і як наслідок пред'явленої корупційної вимоги, що потрібно робити, щоб силова структура залишила в спокої конкретне підприємство. Я думаю, вам варто поїздити по Україні і послухати, якими нецензурними словами взагалі згадують сьогодні все, що робиться в парламенті. Тому що люди в країні думають, що все, що робиться з їх підприємствами, що все, що робиться проти них, це створив парламент. Ви сьогодні серед людей, депутати, знаєте, як іщадія ада. Тому що ніхто не пов'язує те, що ви приймаєте, з якимось вертикалями, які вам дають команди. Що ви зараз робите з антимонопольного комітету? Ви робите не просто силову структуру, тому що силові структури, вони все-таки працюють в межах кримінально-процесуального кодексу, де є хоч якісь процедури, є рішення суду, щось взагалі є таке, на що можна хоч трохи підприємцям спиратися. Те, що ви зараз даєте в цьому законі, ви робите перше – антимонопольний комітет, який на свій розсуд
буде вважати взагалі, що робити. Тому що законом не визначено, в якому конкретно випадку і що антимонопольний комітет буде робити. Це є перше. Друге, уявіть собі, без будь-яких процедур, прописаних в цьому законі, антимонопольному комітету дозволяється вриватися в ваше житло, в ваші офіси, в ваші складські приміщення та практично навіть складські приміщення, офіси і житло ваших близьких, вашій родині. Дозволяється без будь-яких рішень суду прослуховувати всі ваші розмови, відслідковувати всі ваші без виключення комунікації в інтернет-системі. Я не знаю, що ви робите. Можливо, ви вирішили вже остаточно покінчити з українськими підприємцями. Ви розумієте, що те, що тут прописано, не має абсолютно ніякого відношення до кримінально-процесуального кодексу. Тобто всі силові дії, які вони будуть робити, так як тут написано в 44 статті-1, вони самі будуть і ваяти своїми внутрішніми рішеннями. Я не знаю, де ще такий маразм в світі існує. Це не просто буде створена силова структура. Це буде створена силова структура, яка працює без будь-яких правил або по правилам, які самі вони собі придумують. Я думаю, що це ще додатково і підтримується їх якимось захмарними заробітними платами. Таким чином держава визначає пріоритет. Що це за пріоритет? Голові антимонопольного комітету буде встановлюватися не просто оклад у вигляді 30 мінімальних прожиткових рівнів, а ще і додаткові плати, премії і все інше. Тобто у голови антимонопольного комітету, у його заступників, у керівника апарату, у директора департаменту і так далі буде в районі 150-200 тисяч гривень заробітна плата в місяць. В той час, коли ви лікарям на передовій платите 20 тисяч гривень. Скажіть, що це за пріоритети? Абсолютно корумпована структура створюється. Без правил, обмежень, з репресивними функціями і ще й заробітною платою, яка перевищує заробітну плату наших воїнів на фронті і наших медиків, які їх рятують. Блін, що ви робите в цьому залі, ви можете сказати? Де ваша совість, мораль і честь? Я закликаю не голосувати за цей маразм. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього важливого законопроекту. Переходимо до прийняття рішення. Іванна Орестівна, будь ласка, я перепрошую, це євроінтеграційний законопроект. Так, дві хвилини. Голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Орестівна Климпуш-Цинцадзе. І після цього виступу, Іванна Орестівна, будь ласка. Після цього виступу переходимо до голосування, будь ласка. Колеги, комітет розглянув проєкт закону, підготовлений до другого читання в редакції 25 липня на своєму засіданні учора, 8 серпня. І ми дійшли висновку, що доопрацьований до другого читання законопроект в цілому не суперечить положенням регламентів і директив Європейського Союзу. Разом з тим, в цьому законопроєкті містилися дві норми, які прямо суперечили праву Європейського Союзу і міжнародно-правовим зобов'язанням України, які взяті нами відповідно до угоди про асоціацію. Я рада, що зала підтримала нашу ініціативу, яку озвучив Степан Іванович Кубів, і, власне кажучи, відмовилася від цих поправок і сьогодні прямих суперечностей з правом Європейського Союзу в цьому законопроєкті немає. Разом з тим, ми все одно, як комітет, вважаємо, що цей законопроєкт потребував би подальшого доопрацювання, зокрема, з метою приведення термінології до вимог статей 262 та 264 Угоди про асоціацію і комплексного врахування положень статті 3 регламенту 139/2004 щодо підходів до визначення концентрацій. І я би просила головний комітет
розглянути можливість уточнення цих норм, можливо, іншим законопроєктом, для того, щоб ми дійсно виконували всі свої зобов'язання в максимально ефективний спосіб. І ще одне, що хотіла би сказати, колеги. Ми зараз з вами робимо ту роботу, яку мали зробити для того, щоб дійсно почати в Україні формувати інституції, які мали би забезпечувати реальну конкуренцію і реально боротися з олігархатом, а не ось те розпіарене одоробло, яке ця зала ухвалила у формі деолігархічного законопроєкту. Дякую. Івана Орестівна, скажіть, будь ласка, от остання фраза, вона була в рішенні комітету вашого? Значить, це цибятіна. Дякую. Шановні колеги, переходимо до голосування. Шановні колеги, я дуже прошу всіх, хто доповідає по комітетах, неважливо, який це комітет, доповідайте в межах того, що вам доручив комітет, а не займайтеся політичними виступами з трибуни. Для цього у вас є хвилини, надані вашим фракціям. Я не коментую, я пояснюю регламент, і не треба на мене кричати тут. Шановні колеги, переходимо до голосування. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення діяльності Антимонопольного комітету України, реєстраційний номер 5431. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За 258 рішення прийнято. Покажіть по фракціях, які фракції борються за євроінтеграцію. Дякую. Вітаю. Шановні колеги, наступне. З процедури. Я маю на увазі, з процедури Геращенко. З процедури Геращенко, будь ласка. Шановний пане голово, ви такий же депутат, як і всі інші в цій залі, і просимо не застосовувати подвійні стандарти до депутатів Європейської солідарності. Я хочу поінформувати колег, що на всіх погоджувальних радах чомусь з єдиного комітету євроінтеграції включають не лише голову комітету, бо вона від ЄС, а ще й пана Галасюка, щоб смотрящий був Галайчука, вибачте, щоб був смотрящий від слуг. Далі, чому немає в порядку денному сьогодні законопроекту про заборону московської церкви? Пашу Мерседеса випустили за викуп з СІЗО, а ми не можемо закрити цю ФСБшну філію в Україні. Далі, і досі в нас немає свободи слова, і комітет свободи слова очолює пан Шуфрич. Ми вимагаємо поставити постанову про відкликання пана Шуфрича з цієї посади і створити нормальний комітет свободи слова. Ми не дозволимо вам об'єднати його з комітетом з прав людини. Варто забрати функціонал частковий в комітеті з гуманітарної політики, як це було в усі роки. Будь ласка, Галайчук, право на репліку. Дякую, пане голово. Я хотів би прокоментувати про те, що прозвучало тільки що, про смотрящих. Ну, я розумію, напевне, сленг такий вже звикли використовувати наші політичні опоненти, але в даному випадку особливо прикро було це чути, тому що комітет євроінтеграції завжди виступав, ну, таким арбітром, де рішення приймалися одноголосно практично, і дійсно в цих рішеннях комітету ми ніколи нікому не давали право політично висвітлювати ті питання, які стосуються євроінтеграції, для того, аби не створювати додаткових проблем в прийнятті і так складних законів. Тому дуже просив би колег утриматись від політичних заяв в тих виступах, якими ви супроводжуєте ті чи інші законопроекти, які надзвичайно важливі саме для процесу євроінтеграції. Дякую. Шановні колеги, Железняк з процедури? Будь ласка, з процедури. Руслан Олексійович, я до вас звертаюся. Я дуже вас поважаю як юриста і дуже б хотів би, щоб наступного разу, коли голосується якийсь законопроект, ми не робили висновки, хто за що бореться і хто там найбільший євроінтегратор. Я вам поясню свою позицію. Я вважаю, що цей законопроект, який був прийнятий, він поганий. Можу довго розповідати чому, але немає нічого розумного в тому, що взяти найбільш жорсткі норми з Європейського Союзу і зараз їх імплементувати, а потім робити незалежний орган.
треба робити навпаки. Тому просто звертаюся, не хочу тут робити політику, але прохання, будь ласка. Давайте Ярослав не будемо робити давайте, висновки. Сприймається. Ярослав Іванович, сприймається. Дякую. Сприймається, добре. Йдемо далі, шановні колеги. 31 липня 2023 року до Верховної Ради України надійшла заява від народного депутата України Холодова Андрія Івановича про складення ним депутатських повноважень відповідно до пункту 1 частини 2 статті 81 Конституції України. Комітет з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України розглянув зазначену заяву. З цього приводу Верховній Раді України зареєстрований відповідний проєкт постанови за реєстраційним номером 9575, до розгляду якого ми зараз і переходимо. Я ставлю на голосування пропозицію про обговорення цього питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За 247 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання. Слово для доповіді надається голові Комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України Сергію Віталійовичу Кальченку. Будь ласка, Сергій Віталійович, до 2 хвилин. Шановна президія, шановні народні депутати, наш комітет на своєму засіданні розглянув заяву народного депутата Холодова Андрія Івановича про складання депутатських повноважень. За результатами розгляду цього питання комітет прийняв рішення і було внесено відповідну постанову про дострокове припинення повноважень народного депутата Холодова. Комітет просить прийняти її в цілому. Дякую. Дякую, Сергій Віталійович. Шановні народні депутати, прошу записатися представників депутатських фракцій та груп на виступи. Два за, два проти, будь ласка. Будь ласка, слово надається народному депутату України Швачку Антону Олексійовичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати Мазурашу слово. Мазурашу, Георгій, будь ласка. Шановні колеги, в силу того, що дружина і родичі Андрія живуть на окрузі, який я представляю в парламенті, то я деякі знаю деталі, про які публічно невідомо. І сьогодні, розглядаючи це питання, я хотів би звернути увагу на те, що після початку повномасштабного вторгнення наш колега Андрій Холодов був у Києві. І з березня там і протягом року ми їздили іноді разом на округ 203 в Чернівецьку область, де перебували його рідні. А потім він виїжджав, коли рідні виїхали за кордон, у тому числі з потребою лікуватися, він виїжджав до них уже за кордон. І хто не знає, навесні цього вже року нашому колезі зробили за кордоном операцію. Це теж не публічна інформація. Так само, як не публічно, він допомагав ЗСУ, і я в силу обставин стикався з ситуаціями, коли, наприклад, допомагав йому вже знайти людей, які привозили авто за кордону для ЗСУ, або коли він там поповнював зі своїми колегами зарубіжними по бізнесу фонди на підтримку ЗСУ. Він це робив не публічно, але я вважаю, що коли ми розглядаємо це питання, треба, щоб ми це знали. Я поважаю його позицію для того, щоб зайнятися своїм лікуванням і лікуванням дітей, що особливо важливо, він вирішив скласти мандат і це його право. Я буду голосувати жовтою і щиро бажаю, щоб у нас у майбутньому в парламенті і тепер, і в майбутньому були депутати, скажімо так, не гірші і не гірших моральних якостей, ніж Андрій Холодов, тоді у нас була б значно краща ситуація і країна в цілому. Дякую за увагу. Будь ласка, Степан Іванович Кубів. Шановний пане голово, прошу надати слово Гончаренку Олексію. Будь ласка, Олексій Гончаренко. Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». Тільки що ми почули від колеги зі «Слуги народу», яка класна людина Андрій Холодов. Ну просто зараз буду я просто ридати, що він нас покидає. А я хочу трішки нагадати, хто це. Це друг родини Медведчуків, їхні дружини Кумов'я. Він 22 номер списку партії «Слуга народу».
Він після виборів заступник голови ключового комітету з питань фінансів податкової політики, в якому він просував інтереси власного тютюнового бізнесу, бо він же кришує і є хазяєм сеті мафів в Києві, ларьків по продажу тютюнових виробів і не тільки. Холодов, ще раз говорю, Холодов був спійманий Радіо Свободою на просуванні своїх особистих інтересів. І все було гаразд, його далі тримали в парламенті. Холодов покинув країну під час пандемії коронавіруса. І коли президент Зеленський закликав всіх повернутися, то Холодов полетів на Кіпр і залишився там. І це стало відомо тільки від журналістів. Холодов потім в січні місяці цього року покинув Україну взагалі на півроку. І нічого не відбувалося. Ніхто його не прибирав, повний мовчок. Ну, нема півроку народного депутата, чимось дуже зайнятий. От тепер, коли почався знов суспільний розголос, коли медіа підняли цю тему і почався скандал, від Холодова взяли заяву і тепер хочуть зробити вигляд, а що, який Холодов? Тобто, ви спочатку берете друга Медведчука, даєте йому заробити мільйони, купити нерухомість в Відні, на Кіпрі, всюди. Він валить з країни під час пандемії, він валить з країни під час війни, а тепер ви нам кажете, він молодець. Я вас вітаю, це фантастика. Він фантастичний слуга народу. Ну, точно такий, як всі. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, Шуфрич Нестор Іванович, після цього не будете, да? Шановні колеги, все, ми завершили обговорення, переходимо до голосування. Обговорення питання завершено. Прошу приготуватися до голосування. Відповідно до пункту 1, частини 2 та частини 4 статті 81 Конституції України ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови реєстраційний номер 9575 про дострокове припинення повноважень народного депутата України Холодова Андрія Івановича. Прошу народних депутатів голосувати. Будь ласка, прошу голосувати. За 308 рішення прийнято. Дякую, колеги. Постанова прийнята. З процедури, будь ласка, Мотовиловець. Під час вивчення таблиці до другого читання закону 8316 ми знайшли неузгодженості. Ми просимо комітет повернутися і допрацювати законопроект, а зараз поставити на голосування, змінити порядок розгляду закону і прибрати сьогоднішнього дня законопроект 8316. Прошу це питання поставити на голосування. Дякую. Дякую. Шановні колеги, зрозуміла пропозиція. Наступний законопроект у нас мав бути 8316. Андрій Вікторович Мотовиловець ставить пропозицію змінити розгляд питань порядку денного і прибрати його зараз з розгляду, перенести на наступний якийсь день. Шановні колеги, я прошу голосувати за таку пропозицію Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. За 260 рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо далі до наступного. Далі у нас ціла низка законопроєктів без обговорень, тому прошу сконцентрувати увагу. Законопроєкт 9509, проєкт постанови про призначення у 2023 році іменних стипендій Верховної Ради України для молодих учених, докторів наук. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проєкт постанови 9509. Прошу народних депутатів голосувати. За 312 рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому. Шановні колеги, наступний теж без обговорення. Це проєкт 8356. Це проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення вивчення правил безпеки дорожнього руху. Я ставлю пропозицію включити це питання до порядку денного сесії. Прошу голосувати.
За 309 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону реєстраційний номер 8356. Прошу народних депутатів голосувати. За 303 рішення прийнято. Шановні колеги, далі без обговорення. Законопроект реєстраційний номер 9139. Це проект закону про виноград та продукти виноградарства. Я ставлю пропозицію включити його до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За 311 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України законопроект реєстраційний номер 9139. Прошу народних депутатів голосувати. За 308 рішення прийнято. Дякую, колеги. Йдемо далі. Наступне теж без обговорення, без поправок. 9129. Це проект закону про внесення змін до статті 10 Закону України про музеї та музейну справу щодо порядку подальшого використання музейних зібрань в разі реорганізації музеїв. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону реєстраційний номер 9129. Прошу голосувати. За 304. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, наступний законопроект 9384. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування телемедицини. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону реєстраційний номер 9384. Прошу народних депутатів голосувати. За 311 рішення прийнято. Наступний законопроект 9405. Це проект закону про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України у зв'язку з завершенням карантину, встановленого з метою запобігання поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону 9405. Прошу народних депутатів голосувати. За 306 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Наступний законопроект теж без обговорення, 9030. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва виноробної продукції та спрощення господарської діяльності малих виробництв виноробної продукції. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону 9030. Прошу народних депутатів голосувати. За 314 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. Наступний законопроект 9261. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення розгляду справ стосовно дисциплінарної відповідальності суддів та забезпечення роботи служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Я запрошую за трибуну голову Комітету з питань правової політики Дениса Вячеславовича Маслова. В нас тут буде одна поправка на підтвердження від «Батьківщини» і 3 хвилини від Сергія Володимировича Власенка, так? Одна поправка. Будь ласка, Сергій Володимирович. Спочатку 3 хвилини. Добре, 3 хвилини, Сергій Володимирович, ви займіть своє місце. І потім одна поправка. Прошу не розходитись, через 3 хвилини голосуємо, шановні колеги. Будь ласка, Сергій Володимирович. Дякую, шановний Руслане Олексійовичу. 2 роки назад ви прийняли в цій залі закон, забравши у конституційного органу, який називається Вища рада правосуддя,
повноваження про притягнення до дисциплінарної відповідальності суддів і фактично передали ці повноваження так званим дисциплінарним інспекторам. Ну, це, по-перше, протирічить Конституції, тому що Вища рада правосуддя повинна застосовувати такі повноваження. Але це дуже-дуже погано. Але є ще одна погана річ. Впродовж 2 років, і ми вас про це попереджали, не можна притягти суддів до дисциплінарної відповідальності. Тобто сьогодні п'яний суддя, який збиває національного гвардійця і вбиває його насмерть, його можна притягти до кримінальної відповідальності, бо ці повноваження залишились у Вищої ради правосуддя. А звільнити цього суддю або навіть догану йому оголосити неможливо, тому що дисциплінарна функція передана дисциплінарним інспекторам. І така ситуація відбувається уже більше 2 років у нас в країні. На жаль, цим законом дисциплінарна функція не відновлюється негайно. Не відновлюється. Ми знов відкладаємо іще на 2-2,5, можливо, 3 місяці можливість Вищій раді правосуддя притягати суддів, які порушили закон, до дисциплінарної відповідальності. Саме тому ми в «Батьківщині» виступаємо за те, щоб дисциплінарна функція була відновлена негайно. А для цього треба, щоб комітетська поправка 218 не була підтримана залом. І тоді, уже з наступного дня після підписання цього закону, Вища рада правосуддя зможе тих суддів, які негідно виконують свої обов'язки, притягати до відповідальності. Не чекати ще місяць, 2, 3 чи півроку, а уже з наступного дня після набуття чинності цим законом Вища рада правосуддя зможе це робити. Я думаю, що 2 роки, 2,5 роки абсолютно достатньо жити, коли судді відчувають абсолютно безкарність. Будь-яка безкарність розбещує. І навіть ті порядні люди, які ще залишилися в судовій системі, все одно розуміючи, що нема дисциплінарної відповідальності, вони розбещуються в той чи інший спосіб. Тому ми в «Батьківщині» готові підтримати цей законопроект, якщо дисциплінарна функція Вищої ради правосуддя буде відновлена негайно. Тому я звертаюся до вас, пане Голово, я прошу поставити на підтвердження комітетську поправку 218, і я наполягаю на тому, щоб зал не підтримав цю поправку. Це нічого не змінить в самому законі. Закон залишиться і буде працювати, це не буде ніякої шкоди, але функція буде... Дякую, Сергій Володимирович. Позиція комітету, будь ласка. Дякую, колеги. Позиція комітету викладена, ця правка врахована, і я прошу кожного натиснути зелену кнопку і підтримати дану правку. Наступним стоїть законопроект, який змінює процедури добору на посаду дисциплінарних інспекторів. Відкритий добір, реальний конкурс, і найдоброчесніші і найпрофесійніші люди зможуть потрапити на посаду дисциплінарних інспекторів. Тому дійсно цим законопроектом ми відновлюємо нарешті дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя, а наступним законопроектом, він буде наступний в порядку денному, ми якраз змінюємо процедури добору на посаду дисциплінарних інспекторів. Тому, колеги, я закликаю кожного для того, щоб ми швидко відновили дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя, натиснути зараз і підтримати цю правку зеленою, і підтримати цей законопроект. Дякую. Шановні колеги, 218 поправка. Це авторства Маслова Дениса Вячеславовича. Вона комітетом врахована. Сергій Володимирович Власенко просить поставити таке рішення комітету щодо врахування цієї поправки на підтвердження. Прошу народних депутатів, поправка на підтвердження. Прошу голосувати. За 234. По фракціях покажіть. Поправка залишається врахована. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками
проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення розгляду справ стосовно дисциплінарної відповідальності суддів та забезпечення роботи Служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Реєстраційний номер законопроекту 9261. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За 291. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. Наступний законопроект, пов'язаний з ним, це 9483. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо зміни статусу та порядку формування служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, а також альтернативні до нього 9483-1, 9483-2. Я ставлю пропозицію включити ці законопроекти до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За 290. Рішення прийнято. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. За 256. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Два за, два чи ви з доповіді почнете? З позиції комітету? Два за, два проти? Чи? Давайте зразу два за, два проти. Прошу записатися два за, два проти по цьому законопроекту, після цього голосуємо. Будь ласка, В'ятрович Володимир Михайлович, фракція «Європейська солідарність». Прошу передати слово Олексію Гончаренку. Олексій Гончаренко, будь ласка. Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». Важливий закон, бо він дає можливість запрацювати дійсно в Вищій раді правосуддя і провести конкурс на нових дисциплінарних інспекторів. Нас 2,5 роки не працювала Вища рада правосуддя, має працювати. Але, на жаль, друзі, в нас є інші органи, які абсолютно не діють. В тому числі такий ключовий орган, як Кабінет міністрів України. По-перше, я хочу спитати, чому нема годин запитань до уряду? Чому на ті декілька днів, коли ми засідаємо, тут не може бути присутні урядовці і відповідати на наші питання? Але саме головне і ганебне, що відбулося зараз. Справа в тому, що ми з вами прийняли закон, якому я маю честь бути співавтором, і багато хто з вас є там моїми співавторами, про відпустки для військових, про доплати військовим. Згідно цього закону, до 30 липня Кабінет міністрів був зобов'язаний внести зміни в свій порядок, в свою постанову про порядок виплати грошового забезпечення і бойових доплат військовослужбовцям. До 30 липня. І просто це не зробив. Не виконав закон, не виконав свою роботу. І зараз десятки тисяч українців, які воюють за нашу державу, всі нацгвардійці, всі прикордонники, не отримали в липні жодної копійки бойових доплат. Жодної! Ті, хто віддає сьогодні своє життя за країну, не отримали доплати. Сьогодні в нас 8 серпня. Вони в липні вже не отримали. І до сих пір Кабмін не може це розглянути. Вчора на Кабміні вони розглядали про новий технічний регламент екодизайну побутових пральних машин. От на це в них час є, на українських військових часу немає. Це ганьба. Це негайно має бути припинено. Будь ласка, Фріс Ігор Павлович, фракція «Слуга народу», будь ласка. Дякую, пане голово. Денису Маслову, будь ласка, передайте слово. Будь ласка, Денис Вячеславович.
Дякую, колеги. Це, як я і сказав, наступний законопроект, який пов'язаний з попереднім, який завдяки всім вам ми сьогодні проголосували. Цей законопроект направлений на те, щоб встановити дійсно конкурсні, прозорі, відкриті процедури на посаду дисциплінарних інспекторів, тобто тих людей, які будуть здійснювати первісну перевірку дисциплінарних скарг щодо суддів в Україні. Звичайно, що довіра до цих людей і рівень їх компетентності має бути досить високим. Саме цим законопроектом ми передбачаємо такі умови. У нас було рішення комітету, рішення головного комітету було про те, щоб підтримати законопроект альтернативний 9483 з позначкою 2, про що ми вас, власне, і будемо просити. Комітет досить швидко опрацював цей законопроект, підготував його до першого читання. Я думаю, що комітет продовжить швидке опрацювання цього законопроекту до другого читання, для того, щоб ми розпочали процедури конкурсного добору, максимально швидко їх здійснили і на посаду дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, як я і сказав, прийшли люди з високими етичними, моральними, професійними компетенціями і без сумнівів щодо їх доброчесності. Цим самим ми забезпечимо належне здійснення дисциплінарних скарг щодо можливих допущених порушень суддями в Україні. І я останнє лише нагадаю, на сьогоднішній день в Вищій раді правосуддя знаходиться майже 10 тисяч таких скарг. Я впевнений, ваші виборці звертаються до вас про це. Тому прошу підтримати цей законопроект. Будь ласка, Нестор Іванович Шуфрич, група «Платформа за життя і мир». Потім Кириленко Іван Григорович, і потім ще Юрчишин Ярослав Романович. І переходимо до голосування. Будь ласка, Шуфрич. Дякую, шановний голово, шановні колеги. Чи підвищить прийняття цього закону прозорість щодо діяльності судів, в тому числі щодо несення ними і дисциплінарної відповідальності? Безумовно, так. Чи вирішить це питання остаточно? На жаль, ні. Але це вже крок вперед. Ми маємо сьогодні дійти до того, щоб люди були ближчі до самого процесу призначення, а бажано обрання суддів, хоча б першої інстанції. Тоді люди будуть знати, кого вони обирають і кому вони свою долю довіряють. Дякую. Дякую. Будь ласка, Кириленко Іван Григорович. Після цього ще Юрчишин Ярослав Романович, і переходимо до голосування. Юлія Володимирівна, я правильно розумію, так? Будь ласка, Юлія Володимирівна. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Щойно ми з вами розглянули попередні законопроекти, те, що стосується антимонопольного комітету, які перетворюють далі країну в поліцейську державу. А зараз ви розглядаєте законопроект, який, по суті, позбавляє Україну вже поступово суверенітету, заміщуючи конституційні органи влади країни неконституційними залученням іноземців, які, в принципі, не підпорядковуються законам України. Дорогі друзі, за що ви зараз будете голосувати? Попередньо ви прийняли рішення, що Вища рада правосуддя, яка розглядає всі дисциплінарні провадження проти суддів, вона має в своєму складі більшість іноземців. Тобто вже, по суті, ви віддали на аутсорсинг всі функції Вищої ради правосуддя. А потім, зараз, після того, як ви сформували Вищу раду правосуддя таким чином, ви ще плануєте сформувати зараз абсолютно неконституційний орган, дисциплінарні інспектори, яких уже будуть формувати, по суті, іноземці. І тепер дисциплінарні інспектори у вас, які взагалі нічого спільного з Конституцією не мають, будуть готувати висновок по кожному судді,
І цей висновок буде обов'язковий для прийняття Вищою радою правосуддя. А можна запитати, а нафіга вам тоді Вища рада правосуддя? Навіщо вам конституційний орган, коли якісь зайди дисциплінарні інспектори, які будуть в тому числі іноземцями, приймати рішення обов'язкове для виконання Вищою радою правосуддя? Що ви робите? Це антиконституційний закон, який руйнує суверенітет країни. Голосуйте проти. Шановні колеги, будь ласка, Юрчишин Ярослав Романович, фракція «Голос», одна хвилина. І переходимо до прийняття рішення. Будь ласка, запросіть депутатів до зали зайняти свої місця. Будь ласка, Юрчишин. Ну, по-перше, би хотілося сказати, що дисциплінарним інспектором може бути лише українець, і ніяких іноземців серед дисциплінарних інспекторів не буде, тому тут певна некоректність прозвучала в попередньому виступі. Але тепер стосовно конституційності. Це повністю конституційна процедура, яка у нас присутня вже в багатьох інституціях. Вона передбачає долучення до конкурсу як додаткового фільтру іноземців. І це нормальна, адекватна практика, яка зараз дає максимальний результат. Тому дуже дякую комітету за оперативне доопрацювання, за те, що буде прозора конкурсна процедура. Як би це комусь не подобалося, потрібно підтримувати і оперативно допрацьовувати. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього питання. Переходимо до прийняття рішення. Прошу народних депутатів приготуватися до голосування. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законів України щодо зміни статусу та порядку формування служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Реєстраційний номер законопроекту 9483-2. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За 252 рішення прийнято. Шановні колеги, ми ще на Погоджувальній раді домовилися скоротити вдвічі строки для того, щоб ми могли разом розглянути їх. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій поправок для підготовки до другого читання законопроекту 9483-2. Прошу народних депутатів голосувати. За 214 рішення не прийнято. Наступне питання без обговорення. 9581. Це проект постанови про звернення Верховної Ради України до парламентів та урядів. А, перепрошую, з обговоренням. Я перепрошую. Мені, мабуть, мені неправильно написали. З обговоренням. Звісно, з обговоренням. Тоді я просто оголошую. Проект постанови про звернення Верховної Ради України до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей щодо намірів Російської Федерації провести незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Реєстраційний номер 9581. Я ставлю пропозицію включити цю проект постанову до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За 258 рішення прийнято. Шановні колеги, два за, два проти одразу. Чи Пушкаренко буде доповідати? Будете доповідати? Ні, ну можете чи будете? Будь ласка, Пушкаренко, потім два за, два проти. Важлива постанова. Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, дорогі українці. Ви знаєте, що Російська Федерація планує провести вибори на тимчасово окупованих територіях нашої Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської
областей. Ну, об'єктивно, це мракобесія, тому що ніякої демократії і будь-яких вільних референдумів чи виборів на території, де панує насильство, де панує беззаконня, де людей катують і забирають на підвали, не може бути. Тому зрозуміло, що дані вибори ніяке світове співтовариство не визнає, тому що ці території окуповані, і це пряме порушення абсолютного міжнародного права. Але тим не менш, Росія намагається створювати видимість на цих територіях якогось правового режиму, намагається гратися у вибори, але ми прекрасно розуміємо, що напряму сьогодні там намісники Кремля і всі так звані вибори і кандидати – це терористи, які щодня вбивають і катують наших громадян. Тому це звернення, яке Комітет зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва розглянув 1 серпня 2023 року на своєму засіданні та одноголосно підтримав і рекомендує вам, шановні колеги, проголосувати про до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей щодо намірів Російської Федерації провести незаконні вибори на тимчасово окупованих наших областях. Це важливий момент для того, щоб світове співтовариство не визнало ці вибори, засудило. І ще раз наголошую, і анексія наших територій, і ці так звані вибори – це порушення міжнародного права. І дуже символічно, що коли восени 2022 року у Херсоні відбувся так званий референдум про самовизначення, через два місяці Херсон був звільнений. Я переконаний, що після так званих виборів всі наші території також будуть деокуповані нашими Збройними силами України. Дякую, слава Україні! Шановні колеги, я прошу записатися два за, два проти фракції і групи для виступу по цьому проєкту. Будь ласка, Ковальчук Олександр Володимирович, фракція політичної партії «Слуга народу». Будь ласка. Прошу передати слово Веніславському Федір Володимирович. Федір Володимирович, будь ласка. Шановні пане голово, шановні колеги, Російська Федерація з перших днів війни 14-го року і з перших днів повномасштабного вторгнення 24 лютого минулого року системно, послідовно, зухвало і цинічно порушує і відверто це демонструє міжнародне право у всіх сферах. Одним із таких прикладів системного і грубого порушення норм міжнародного права є наміри Російської Федерації провести вибори на тимчасово окупованих територіях України. Росія намагається підвести хоч якусь видимість легітимності під своїми злочинами, під своїми терористичними діями, які вона вчиняє проти України, проти українського народу і проти нашої суверенної території, яка не визнана і ніколи не буде визнана як анексована Російською Федерацією. І, до речі, я закликав би всіх колег під час офіційних виступів, під час будь-яких офіційних заходів говорити лише про спробу анексії як злочин, черговий злочин Російської Федерації, який вона вчиняє проти української держави. Ми не визнаємо, ніхто в світі не визнає жодні території такими, які є анексовані. Це спроба, зухвала, груба спроба легітимізувати свої злочинні терористичні дії. Тому весь цивілізований світ, всі міжнародні організації, до яких звертається український парламент, я переконаний, що ми з вами одноголосно підтримаємо це звернення Верховної Ради, повинні розуміти, жодні дії Російської Федерації, якими вона намагається обґрунтувати свої агресивні, злочинні дії на території України, ніколи не будуть визнані. Немає, не було і не буде суб'єкта, який може реалізувати будь-які свої наміри, які передбачені міжнародними документами. Тому фракція політичної партії «Слуга народу» буде безперечно голосувати за цю постанову. І я закликаю всіх підтримати одноголосно цю постанову. Дякую. Будь ласка, далі Никарак передає Геращенко. Будь ласка, «Європейська солідарність».
Держава гній, на яку перетворилася Російська Федерація, заявляє, що вибори пройдуть на територіях, які зафіксовані в російській конституції. Але, мабуть, це єдина в світі держава гній, яка в своїй конституції має регіони, до яких вона не має жодного відношення. І Збройні Сили України найкраще щодня Кремлю доводять, що немає сьогодні Запорізької, Херсонської, Донецької областей в складі Росії, а по Луганській області в нас теж ідуть важкі бої, і ми дякуємо Збройним силам України, які доводять, що і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і, звичайно, Запорізька і Херсонська області – це є Україна. І дуже важливо, щоб ми з вами разом на парламентському вимірі попрацювали з нашими партнерами, що невизнання цих виборів має призвести до посилення санкцій проти режиму Путіна. Ми всі уважно слідкували за зустрічю, яка відбувалася зараз в Саудівській Аравії. Ми вітаємо розширення країн, які долучилися до цього діалогу. І дуже важливо, щоб на цих зустрічах в першу чергу мова йшла про посилення санкцій проти Росії, в тому числі, щоб до цього долучились країни, які сьогодні допомагають Росії обходити санкції, отримуючи товари подвійного призначення. Ви знаєте, але важливо, щоб не тільки російські злодії і вбивці понесли покарання, а й колаборанти. З Марії Іонової ми тільки повернулися з Харківщини і Донеччини. І там нас просять жителі, які пережили окупацію, щоб ДБР не кошмарило сьогодні опозицію, а зайнялося нарешті разом з СБУ колаборантами, які насправді допомагали ворогу, складаючи списки учасників АТО, їх родин, проукраїнських родин, щоб всі ці люди, які причетні до депортації українських дітей, до незаконної паспортизації українців, а це є злочинами геноциду, були покарані. І ми, як Верховна Рада, які прийняли закон по колаборації, маємо цього. Будь ласка, слово надається Наливайченку Валентину Олександровичу. Будь ласка, фракція «Батьківщина». Запрошую вас. Шановний пане голово, пані та панове, дорогі наші захисники, безумовно, ми підтримуємо таку постанову, але безумовно наше звернення до всього світу з головним меседжем. На території України, Запорізька, Херсонська, Донецька та Луганській області відбувається гуманітарна катастрофа, спричинена російською тимчасовою окупацією. Це раз. На території наших рідних областей, цих чотирьох областей, відбувається екоцид, екологічна катастрофа. І це причина тільки одна – Росія і її агресія. На території цих областей відбувається окупація разом з колаборантами та катівнями, які запроваджує російський агресор на Херсонщині, на Запоріжчині, а до цього Донеччина та Луганщина. Не вибори і не про вибори, а знищення, катівні та примус зброєю і приниженням тих громадян України, які потерпають від тимчасової окупації. Так, така постанова і фракція «Батьківщини», як і вся зала, підтримує. Але ми так само вважаємо, що треба більш наполегливо, особливо в ОБСЄ і в ООН, вимагати, щоб міжнародні санкції, двосторонні санкції проти Росії, Путіна, його режиму і його промисловості були тут і зараз. Так, ми звертаємось до Китаю, до Бразилії, до тих країн, до Індії, які до цього часу ще не визначилися. Час визначатися. І привід зараз парламенту України про це рішуче і жорстко вказати. І відстоювати тут і зараз, щоб санкції були запроваджені. Не вибори, не квазівибори і не російська пропаганда, а правда і українська позиція, що це наша земля і ми там проведемо вибори після перемоги. Слава Україні! Будь ласка, Кулініч Олег Іванович, група «Довіра», будь ласка. Передає Бакунцю, я так розумію, да? Будь ласка, Павло Андрійович. Дякую. Сьогодні Верховна Рада України звертається до усіх парламентів, урядів різних країн, також міжурядових організацій з, власне, цією заявою про те, аби не визнавати легітимність цих надуманих
злочинів окупантом, а саме проведення виборів на українських, на жаль, тимчасово окупованих територіях. І ми з вами тут всі розуміємо, що ці, на жаль, тимчасово окуповані українські території Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя і Криму, власне, чекає лише одне єдине майбутнє – це звільнення завдяки нашим Збройним силам України і, власне, відновлення там, в кожному містечку, в кожному селі української місцевої влади. А, власне, ці псевдовибори, які планує зробити окупаційна терористична влада на наших українських територіях, ми хочемо вірити, що цей злочин – це буде готовий список тих колаборантів, тих злочинців, які працюють проти нашої країни. І однозначно вони будуть засуджені як міжнародними судами, так і, власне, будуть знищені нашими відважними Збройними силами України. Хочу подякувати також сьогодні і українським партизанам, завдяки відважній роботі яких не почувається в спокої жоден колаборант. Хочу дуже подякувати Збройним силам України, які важкою ціною великої крові відвоюють кожен сантиметр, кожен метр наших українських територій. І ми хочемо подякувати міжнародним партнерам, сьогодні звертаючись до них, за цю допомогу нашим Збройним силам України. Віримо, що ми всі разом, завдяки партнерам, допомозі. Шановні колеги, ми завершили обговорення цієї дуже важливої постанови. Переходимо до прийняття рішення. Прошу приготуватися. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про звернення Верховної Ради України до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей щодо намірів Російської Федерації провести незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Реєстраційний номер постанови 9581. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 287 рішення не прийнято. Шановні колеги, наступний законопроект без обговорення, будь ласка, звернемо на це увагу. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо членства народного депутата України у тимчасових слідчих комісіях Верховної Ради України. Це 9521, 9521-1. Я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії ці два законопроекти. За 271 рішення прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти за основу. У мене написано, що на наступний дві хвилини. Тоді давайте приймемо рішення про скорочену процедуру. Дві хвилини Гончаренко і голосуємо. Я ставлю пропозицію проголосувати, розглянути ці законопроекти за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За 233 рішення прийнято. Будь ласка, дві хвилини Гончаренко і голосуємо. Хто? Геращенко, будь ласка, дві хвилини. Шановні колеги, це той випадок, коли ми хочемо подякувати співавторам цієї постанови, зокрема пану Матевіловцю, за правильне рішення, яке розширює можливість для депутатів опозиційних фракцій брати участь в тимчасових слідчих комісіях. Але чому таке трапилося, що сьогодні у нас потрібно дозволити депутатам працювати в двох ТСК? Тому що ця Рада перша в історії українського парламенту наплодила мільйон ТСК. Але що важливо зауважити? ТСК – це завжди механізм
для опозиції, контролю над владою. У нас в країні сьогодні слуги мають всю повноту влади. Монобільшість в парламенті, тільки слугами сформований уряд. Всі силові структури на 200% свої прокурори, керівники ДБР і інших структур, але мало влади, мало. І слуги створюють ТСК, які самі і очолюють. І ми бачимо, в що це перетворюється. Ну, вчора вся країна нарешті почула і дізналася прізвище і обличчя такого народного депутата Гунька, який очолив ТСК по корупції, по розслідуванню корупції з землею в державних установах. І цю корупцію саме очолив, тому що його зловили на хабарі, $85 тисяч щодо землі, яка належить Національній академії аграрних наук. Він пішов далі, ще й заблокував постановою своєї закон, який прийняла Верховна Рада України щодо землі і більше правильного використання цих земель. Ми закликаємо вас не порушувати парламентаризм. ТСК – це механізм опозиції. Будь ласка, створюйте ТСК, має очолювати опозиція, розслідуємо ці справи і не плодіть ТСК заради папірців. Вони мають правильно працювати. Дякую. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти за основу законопроект реєстраційний номер 9521-1. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо членства народного депутата України в тимчасових слідчих комісіях Верховної Ради України. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 276 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо членства народного депутата України у тимчасових слідчих комісіях Верховної Ради України реєстраційний номер 9521-1. Прошу народних депутатів голосувати. За 283 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Наступний 9406 – це проект постанови про утворення Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань комплексного врегулювання державних соціальних гарантій ветеранам, захисникам і захисницям України, членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Реєстраційний номер 9406. Шановні колеги, ми домовлялися 2 хвилини Гончаренко і голосуємо. Будь ласка, Гончаренко, 2 хвилини і голосуємо в цілому. Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». Ми зараз приймаємо рішення про створення тимчасової слідчої комісії, важливо, по захисникам, захисницям України. Друзі, але я звертаю увагу, і я звертаюсь, шановний пане Голово Верховної Ради, я прошу вас зробити офіційний лист на Кабінет міністрів України і вимагати від них негайного внесення змін постанову про порядок виплат військовослужбовцям, які вони зобов'язані були зробити до 30 липня цього року, але не зробили. І в результаті цього десятки тисяч людей, всі нацгвардійці, всі прикордонники, інші відомства, підпорядковані системі МВС, які сьогодні боронять Україну зі зброєю в руках, не отримали бойові доплати в липні місяці за червень. Десятки тисяч людей почувають себе кинутими і обманутими. Ким? Урядом України. Поясніть мені, чим так зайнятий Кабінет міністрів? Чому він не виконує наші рішення? Який сенс в нашому тут знаходженні, якщо наш закон прийнятий з чітким пунктом, він просто не виконує? Це також стосується тих доплат, які мають з'явитися строковиків, курсантів, інструкторів навчальних центрів, обмежено придатних виведених поза штат, поранених після важких поранень, полонених, безвісті зниклих.
Друзі, вони просто плюнули на десятки тисяч людей. Я звертаюсь, шановний пане Голово Верховної Ради, будь ласка, прокоментуйте це зараз, зробіть відповідне звернення і вимогу негайно виконати закон, негайно. Якщо цього не відбудеться, то мені доведеться знову ставити питання про блокування всіх законів і всіх правок. Буду ставити питання про відставку уряду. Такий уряд Україні не потрібен, який не працює на військову службу. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка, приготуйтеся. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про утворення Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань комплексного врегулювання державних соціальних гарантій ветеранам, захисникам і захисницям України, членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Реєстраційний номер 9406. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 284 рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому з урахуванням пропозицій комітету і необхідними техніко-юридичними поправками. Наступний ми теж домовились без обговорення 9552. Зінкевич немає, то буде Петро Олексійович, да? Значить, 2 хвилини Петро Олексійович Порошенко. Це проект постанови про утворення Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань правового статусу, соціальної підтримки, медичного забезпечення ветеранів війни, військовослужбовців, захисників і захисниць та членів їх сімей. Будь ласка, 2 хвилини Порошенко і голосуємо. Дякую, пане Голово, шановні колеги. Перш за все, я хочу подякувати наших представників добровольчих батальйонів, включно з госпітальєрами, за ту надзвичайно важливу роботу, яку вони роблять, надаючи медичну допомогу пораненим бійцям. І хочу звернути вашу увагу, що є неприпустимим факти, коли забезпечується недопуск наших тактичних медиків до фронту, в тому числі і з метою, коли вони намагаються надати медичну допомогу та евакуацію. Я хочу подякувати Яну Зінкевич, яка внесла цей проект постанови. І я хочу подякувати цей зал за ті оплески, якими ви вітали Яну Зінкевич і госпітальєрів. Це справжнє визнання шани і поваги. Дякую вам за це. І друга позиція. Я хочу проінформувати вас про діяльність робочої групи, якими ми намагаємося врегулювати питання ветеранів, в тому числі і питання забезпечення посвідченням УБД всіх, хто має на це право. А сьогодні це майже 1 мільйон українських військовослужбовців. Треба припинити принизливе стояння в чергах, принизливе завантаження роботи командирів. І ми маємо одним рішучим діями видати 800 тисяч посвідчень УБД. Це захистить право наших ветеранів і на навчання дітей в вишах, і на забезпечення соціальними пільгами, і захист, врешті, соціальний захист ветеранів. Ми домовилися, що зробимо це до 7-го, але давайте зробимо до 24-го, щоб ветерани на День Незалежності отримали захищені законом пільги. Дякую за увагу. Шановні колеги, переходимо до... Добре, давайте ще Юлія Володимирівна, 2 хвилини, і потім голосуємо, шановні колеги. Юлія Тимошенко, «Батьківщина». Ну, в першу чергу, я безумовно підтримую утворення такої тимчасової слідчої комісії, і наша фракція буде безумовно голосувати за. Але я хотіла би додати трохи питань, які, мені здається, наша Верховна Рада мусить розглянути невідкладно. Ви всі, я думаю, пам'ятаєте, які великі проблеми були оголошені з цієї трибуни, коли голосували закон за легалізацію так званої медичної марихуани. Ви пам'ятаєте все це. Біль наших поранених,
біль наших онкохворих, нудоти, лікування епілепсії важких форм. Ви ж всі пам'ятаєте, скільки ви розмовляли тут про те, що треба це робити буквально невідкладно. Це медичні препарати з марихуани. Я хочу звернути вашу увагу на постанову Шмигаля 324 від 7 квітня 2021 року, якою легалізовано і практично зобов'язує уряд придбати два препарати медичних з марихуани – Набілон і Набіксимолс. З 21-го року не придбано жодної упаковки цього препарату, незважаючи на постанову уряду. Ви знаєте, що міністр охорони здоров'я сказав, що той закон про легалізацію наркотичної марихуани може дати тільки через 2-3-4 роки медичні препарати українського виробництва. Ми наполягаємо на тому, щоб була негайно внесена постанова Верховної Ради, який проєкт ми подали, зобов'язати уряд Шмигаля, міністра охорони здоров'я, міністра фінансів негайно закупити два препарата медичних на базі канабісу, які ви своєю постановою прийняли, і не спекулювати цими питаннями. Негайно закупіть препарати для поранених. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього проєкту постанови. Переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про утворення Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань правового статусу, соціальної підтримки, медичного забезпечення ветеранів війни, військовослужбовців, захисників і захисниць та членів їх сімей, реєстраційний номер 9552. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 297 рішення прийнято. Дякую, колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект 9079 – це проект закону про державні резерви. Ми домовилися… Що? Можна я завершу, скажу, яка була домовленість, потім в кого будуть інші думки, ви скажете. На Погоджувальній раді була така ситуація. Були поправки голосу, мені сказали, що вони знімаються. Правильно? Дякую. Були поправки «Батьківщини», мені сказали таке, що буде 5 хвилин виступ Юлії Володимирівни Тимошенко, 6 поправок Наливайченка своїх, 4 поправки Крулько своїх, 3 хвилини Цимбалюк і все, «Батьківщина» все, так? Дякую. І ще хто буде? Будь ласка, Дирдін, включіть Дирдін, потім Разумков, скажіть, що ви будете. Правка 664 на врахування. 664. Це щодо судового збору. На врахування, добре. Правка на врахування. Я зрозумів. Дмитро Олександрович Разумков, яка у вас поправка буде? У мене буде 6 правок. Які поправки? На врахування? На врахування. Назвіть номери, будь ласка. Зараз, Руслан. 120, 127, 134, 151, 190. 120, 127, 134. 151 і 190. І 190. 5 поправок, так? Да. Це ваші поправки, ви ставите на... Я можу поміняти їх на 2 хвилини виступу, якщо зараз, і 2 поставити на голосування. Давайте так, давайте 2 хвилини виступу. Зараз тоді, якщо можна. Ну, Юлія Володимирівна перша попросила. Так, Юлія Володимирівна, давайте тоді Дмитро Олександрович 2 хвилини от виступить. І поставить свої поправки, далі перейдемо до вас, бо я розумію, спішить. Так, будь ласка, Дмитро Олександрович, 2 хвилини і потім 2 поправки. Дякую, Руслан Олексійович. Насправді питання достатньо важливе державних реєстрів, але є проблеми. В цьому законі дуже багато невизначеностей. І саме про ці 2 поправки я буду просити їх поставити на голосування, щоб не віддавати занадто багато повноважень Кабінету міністрів України. На жаль, Кабінет міністрів продемонстрував свою неефективність і давати можливість їм
утилізувати державні реєстри або надлишки, які можуть бути, це фактично дати можливість нечесним на руку чиновникам заробляти на цьому. Ми дуже чітко бачимо, як це відбувається сьогодні. Є пропозиція підтримати правки нашої команди, команди розумної політики, щодо того, щоб більш чітко визначити, хто буде мати такі права. Окремий орган центральної влади, який буде дійсно мати повноваження згідно цього закону, якщо він буде прийнятий, і не буде віддаватися на розсуд Кабінету міністрів. Тобто будуть конкретні ті, хто буде за це відповідати, нести відповідальність і приймати рішення. І так само Верховна Рада зможе знайти, вибачте за сленг, крайніх, хто буде розбазарювати державне майно, якщо таке буде мати місце. Руслан Олексійович, я прошу поставити на голосування зараз дві правки. Правка номер 190, яка визначає конкретні повноваження органу виконавчої влади щодо реалізації державної політики у сфері державних резервів, і поставити правку 151, яка унеможливлює приватизацію та відчуження запасів державного резерву, підприємств, установ, організацій та інших об'єктів, що забезпечують функціонування державного резерву. Будь ласка, ці дві правки поставити на голосування. Дякую, Дмитро Олександрович. Тому, шановні колеги, ви почули позицію. Дмитро Олександрович зробив виступ і попросив поставити невраховані комітетом поправки 151-190, тому почнемо почергово. 151 поправка авторства Разумкова, вона не врахована комітетом. Автор просить поставити цю поправку на врахування. Прошу голосувати. За 84 рішення не прийнято. І те саме 190 поправка авторства Разумкова, вона комітетом відхилена. Автор просить поставити її на врахування. Ставлю 190 поправку на врахування. Прошу голосувати. За 82 рішення не прийнято. Дякую, колеги. Так, Дмитро Олександрович, все з поправками. Далі йдемо. Юлія Володимирівна Тимошенко, 5 хвилин. Потім Наливайченко, 6 поправок. Потім Крулько, 4 поправки. Потім Цимбалюк, 3 хвилини. І потім поправка Дирдіна, 664. І потім голосуємо за законопроект в цілому. Будь ласка, Юлія Володимирівна, 5 хвилин. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, ми розглядаємо неймовірно важливий закон, особливо для нашої країни, яка вже більше ніж півтора роки просто палає у вогні. Що таке державний резерв України? Це наша система національної безпеки. Це наша система забезпечення країни всім необхідним для того, щоб за будь-яких надзвичайних обставин, в тому числі під час війни, країна була забезпечена всіми необхідними ресурсами. Цей законопроект безумовно важливий для країни, але той концепт, який закладений в цьому законопроекті, він просто нівелює нашу систему державних резервів. Я поясню чому. Тому що в цьому законі дозволяється зберігати державний резерв, все, що входить в державний резерв, на приватних компаніях, під їх охороною приватною, в тому числі дається право зберігати державний резерв за кордоном у приватних компаній. Дорогі друзі, я можу сказати вам просто, як людина, яка двічі працювала прем'єр-міністром, Україна має колосальну власність, свою державну, де можна зберігати всі державні резерви країни. І ця державна власність, вона є. Це складські приміщення, це елеватори, це землі, це все на світі. Що зараз пропонується цим законом? Я розумію, що всі
потужності для зберігання державного резерву країни будуть розпродані так, як розпродається все в нашій державі. І землі, і елеватори, і склади, і все на світі. А буде обраний шлях, коли державний резерв, все, що потрібно країні, буде зберігатися у приватних компаній, на приватних складах під приватною охороною. По-перше, це абсолютно не гарантує зберігання. Тому що коли я двічі приходила на посаду прем'єр-міністра, все, що рахувалося на приватних складах, в приватних компаніях, при перевірці, при контролі, при обліку, знайдено не було. Все було просто або не закладено в державний резерв і були сфальшовані документи, або це було просто вже розкрадено і розпродано. Тобто державний резерв, який зберігався на приватних складах, його в наявності просто не було. А тепер уявіть собі, якщо буде дозволено зберігати державний резерв за межами України у приватних компаній. Тут включаються вже безліч різних проблем. Наприклад, як зараз, коли не можна літаками терміново доставити ці державні резерви в Україну. І друге, це політична позиція держави, яка може не випустити наші державні резерви з своєї території, якщо вона буде не входити, ця держава, в склад тієї коаліції, яка підтримує Україну. Багато ризиків. А ще хочу вам нагадати, що у нас для потреб Міністерства оборони держава закупила більше ніж на мільярд євро всього, що потрібно армії, але нічого поставлено не було. Тобто контракти є, але ніяких поставок немає. Ви що хочете, щоб формування державного резерву після прийняття цього закону перетворилося в фікцію? Ви хочете, щоб це не забезпечувало державі абсолютно ніякої гарантії збереження наших резервів? Що ви робите? Треба, по-перше, формувати державні резерви настільки вагомо і настільки всеохоплююче, як потребує це воююча країна. По-друге, зберігати виключно на державних потужностях, складах, в державних елеваторах і так далі. І нічого не зберігати у приватників. І по-третє, нам потрібно зараз негайно діяти по закупівлі в державний резерв зерна, яке сьогодні продається за безцінь нижче собівартості. І наші аграрії, якщо зараз не закупити в державний резерв мінімум 5 мільйонів тонн зерна, ми просто не дамо можливості нашим аграріям посіятися на наступний... Будь ласка, одна хвилина відповісти від комітету. Да. Комітет з питань економічного розвитку на всі 100% погоджується, що те, як зараз є, воно більше так не може бути, тому що ці всі ганебні випадки і явища, які раніше були в Державному резерві України, такі як коли зерно з'їдають миші, коли закуповують, наприклад, м'ясні консерви із націнкою по 10-20 гривень на одній банці, коли просто списуються товари через те, що вони, їхній термін придатності вже давно вийшов і вони просто нікому вже не потрібні. І найважливіше, це те, що на початку повномасштабного вторгнення були такі випадки, коли був у нас колапс на ринку палива, і державний резерв не мав чого викинути на ринок для того, щоб стабілізувати ціни. Тому ми, власне, передбачаємо законопроектом можливість зберігання, наприклад, і закупівлю палива за кордоном, для того, щоб у випадку необхідності, ми знаємо, що осінньо-зимовий період у нас буде надзвичайно важкий, тому для того, щоб убезпечити себе і передбачити таку можливість, ми і надаємо право зберігання за кордоном. Щодо приватних компаній, то зберігання і охорону державного резерву і відповідно... Так, дякую, шановні колеги, йдемо далі. Крулько, 3 хвилини. Потім Наливайченко 6 поправок, Цимбалюк 3 хвилини. І після цього Дирдін, поправка 664, і голосуємо. Будь ласка, Крулько, 3 хвилини. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Я хотів би сказати в комплексі з приводу законопроекту, який ми зараз розглядаємо, реформування системи державного матеріального резерву було, є і залишається –
надзвичайно важливим щодо створення ефективної системи забезпечення України необхідними запасами в особливий період. Виходячи з досвіду, який ми отримали з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, з початком повномасштабної війни, система, яка діяла, не впоралась з реальними викликами, які призвели до значного ускладнення у проходженні кризових продовольчих та матеріально-технічних явищ. Тому безумовно, що питання унормування і дійсно змін до відповідного профільного закону є дуже важливим. Але той законопроект, який ми розглядаємо, запропонований урядом, його важко назвати революційним, адже він має більш рамковий характер. Повноваження до визначення номенклатури, порядку освіження резерву, поповнення та реалізації запасів із резерву, покладення на Кабінет міністрів та залишаються незрозумілими до оприлюднення відповідних підзаконних актів. Тобто все основне буде все-таки визначатися не законом, а підзаконними нормативно-правовими актами. Законопроект, який підготовлений профільним комітетом до другого читання, безумовно, деякі норми врахував, і окремі поправки, які подавала фракція «Батьківщина», в ньому враховані, але, на жаль, не всі, адже ми подавали дійсно професійні поправки до цього законопроекту. В той же час я би хотів сказати, що ключова проблема, яка все-таки не дає нам підтримати можливість цей законопроект, і ми не будемо за нього голосувати, полягає в тому, що корупційні ризики, які стосуються зберігання в державному матеріальному резерві цінностей, вони залишаються надзвичайно високими. Залишаються ризики, пов'язані із зловживаннями щодо запасів в рамках освіження, утилізації та інших механізмів оновлення резервів. І це все залишається в тексті закону. Запровадження способу реалізації запасів через єдину торгівельну систему «Прозоро» ставлять під сумнів збереження інформації про обсяги резервів. Інформація повинна бути, безумовно, з обмеженим доступом, а не прозоро підраховувати, скільки чого подано, буде ворогу дуже нескладно, і він це все буде бачити. Тому ми вважаємо, що інформація щодо того, що є в резерві, має бути під грифом для службового користування і не може бути публічно оприлюднений. Під питанням і цілісність інформації в рамках єдиної інформаційної системи, яку пропонується запровадити. В загальному я хочу сказати, що цей законопроект, безумовно, це є півкроку вперед, але він не вирішує тих питань, які є в особливий період, в час війни, які потрібно вирішувати українській державі. І ми, як парламентарі, безумовно, мали би це зробити більш якісно. Дякую. Дякую, Іван Іванович. Шановні колеги, далі Валентин Наливайченко попросив 3 хвилини замість 6 поправок. Цимбалюк – 3 хвилини, і після цього буде ще поправка Дирдіна, і голосуємо. Будь ласка, Наливайченко, 3 хвилини. Дякую, пане голово. Шановні пані та панове, дорогі наші захисники. Чому фракція «Батьківщина» так б'ється за те, щоб закон, новий законопроект про державний резерв України відповідав інтересам оборони та безпеки? Та тому, що в країні війна і воєнний стан. Ми напряму звертаємось зараз до співавторів і до профільного комітету. Шановні колеги, погодьте законопроект з Генеральним штабом – раз, з силами безпеки – два, і з військовими адміністраціями по всій країні. В чому потрібне погодження? Та в головному. Під час війни державний реєстр має бути зброєю захисту громадян України. Економічною – так, агропромисловою – так, гуманітарною – так, і ще багато і багато загроз, які парламент України має законом новим дати можливість знімати, починаючи, справедливо ви казали, з першого ж цього опалювального сезону, з першої, а вже другої зими війни. Чи вирішуєте ви цим законопроектом ці питання? Дайте відповідь всій залі і всьому народу України. Найголовніше, Генеральний штаб вам вказав, в яких місцях, що потрібно зберігати в інтересах українських збройних сил. А головне, вчасно постачати. Так, ми знаємо, так, ми самі докладаємо надбагато зусиль, щоб країни-члени НАТО нам зараз з цим допомагали. І вони допомагають. Ви знаєте, що працюють логістичні центри з обох сторін кордону. З Польщею, Словаччиною, Румунією. Всі ці центри
зараз забезпечують нашу оборону і безпеку. Так настав час, в тому числі і державний реєстр в країні, зробити по всій державі, в тих місцях, де потрібно для оборони і безпеки, як наявність резерву. Це те, що для оборони і для безпеки, для економіки. Ну, ми ж чуємо і знаємо найкращих українських аграріїв. У нас Іван Кириленко краще за всіх в країні розуміє, що це. І він прямо, як і вони всі прямо кажуть, зараз буде посівна. Зараз потрібно через державний реєстр державі інвестувати куди? Та в українську посівну, в українські зернові, в українську аграрну безпеку. Чим інвестувати? Та ясно, що не корупцією і не ТСК, які творяться одна за іншою, а інвестувати через державний реєстр прямою адресною закупівлею і тоді взимку врятувати ціни, врятувати хлібзаводи і врятувати громадян України. Чи це не мета? Батьківщина вважає, що це мета. І ми вважаємо, що такий державний реєстр і для цього має... Дякую, шановні колеги. Будь ласка, зараз ще 3 хвилини Михайло Михайлович Цимбалюк, потім поправка Дирдіна, потім переходимо до голосування. Будь ласка, Михайло Михайлович. І потім я вам дам відповісти ще, добре, по загальному. Дякую. Михайло Цимбалюк, Батьківщина, шановний пане голово, шановні колеги. Надзвичайно важливий законопроект. Нарешті, на 2-й рік широкомасштабної війни, спромігся підготувати уряд. Якщо говорити реально, насправді законопроект потрібний. До другого читання він став більш досконалий, але залишились ризики, про які сьогодні говорили колеги, насамперед Юлія Тимошенко, Валентин Наливайченко, Іван Крулько та інші. Шановні колеги, війна продемонструвала, що державний резерв потребує удосконалення. Але цим законопроектом складається враження, що державний резерв і мобілізаційний об'єднуються в один зміст. Це неправильний підхід. Саме прикрий випадок показує про те, що держава має все, і ми як законодавці, все врахувати з попереднього гіркого досвіду. Не можна, і це великий ризик, щодо зберігання за межами нашої держави мобілізаційного і іншого резерву. Чи зможемо ми вчасно поставити те, що буде держава зберігати за межами? Чи є гарантія того, що державний резерв України, який зберігатиметься за межами, буде достойно збережений і вчасно доставлений? Страхові та інші ризики. Шановні колеги, тут говорилося про дуже важлива річ, яка виникає сьогодні з продовольчою безпекою. Так, це теж має врахувати наш держрезерв. Ми знаємо, скільки комбінатів хлібопродуктів належать до держрезерву. Як там зберігається недоторканий запас? Які його терміни зберігання? Його реалізація у разі надходження завершення терміну придатності. До речі, в цьому законопроекті не уточнено щодо лікарських препаратів, які зберігаються в держрезерві. Тобто, на жаль, до другого читання наші правки не були враховані і закон не став досконалим, як ми цього вимагали. І про продовольчу безпеку. Декілька слів. Шановні колеги, завершується урожай, збір ранніх зернових. Мова йде про те, що держава має гарантувати продовольчу безпеку на цілий наступний рік. Про це говорила Юлія Тимошенко і колеги. Держрезерв має задбати про безпеку. Коротка відповідь від комітету, і після цього поправка Дирдіна, і голосуємо, будь ласка. Так. Шановні колеги, буквально коротенькі коментарі. Комітет та профільне міністерство дуже плідно пропрацювало із Генеральним штабом та Міністерством оборони України питання функціонування державного резерву.
Згідно з даного законопроекту, ми знаємо, що державний резерв поділяється на матеріальний резерв та мобілізаційний резерв. Щодо мобілізаційного резерву визначено чіткі цілі його функціонування, складено перелік цінностей, які необхідно закупити та зберігати згідно пріоритетів безпеки та оборони України. Тому законопроект є своєчасним та необхідним, зокрема, і для функціонування, ефективного функціонування Збройних сил України. Дякую. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, Максим Євгенович Дирдін, 664 поправка. Будь ласка. Дякую, пане голове. Шановні колеги, я звертаюся до вас, щоб просто вас підтримати правку 664. Чому потрібно її врахувати? Послухайте наступні обґрунтування. В даному законопроєкті не визначено категорію позовів, при поданні яких до суду зазначені органи звільнятимуться від сплати судового збору. Адже визначення законодавчого про державні резерви, зокрема склад такого законодавства, не передбачено як у проєкті, так і чинним законодавством. Чим аргументувати доцільність запровадження такої пільги? В законопроєкті не зазначено обґрунтування. Другий момент. Не можна погодитися із звільненням вказаного органу від сплати судового збору, тому що вказана норма може розглядатися як надання зазначеному суб'єкту певних переваг над іншими суб'єктами господарювання. А це вже пряме порушення норм Конституції, стаття 129, і певний ризик корупційного складового. Тому я прошу цю правку підтримати. Дякую за увагу. Яка позиція комітету, будь ласка? Да, комітет під час розгляду даного законопроекту, коли розглядав дану правку, керувався логікою автора тим, щоб збільшити потужності і можливості Державного резерву України. Однак, ми вважаємо, що потрібно цю правку підтримати в зв'язку із тим, для того, щоб були рівні можливості для різних державних інституцій, для того, щоб не було перекосів в ту чи іншу сторону, і принцип справедливості, він функціонував для всіх. Тому шановні колеги, підтримати. Шановні колеги, ви зрозуміли, 664 поправка авторства Дирдіна, вона була відхилена, але автор просить врахувати цю поправку. Комітет, в принципі, не заперечує, якщо зал так вирішить. Тому я ставлю 664 поправку на врахування. На врахування. Прошу народних депутатів голосувати. За 289. Рішення прийнято. Поправка 664 врахована. Вітаю, колеги. Переходимо до прийняття рішення щодо закону в цілому. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про державні резерви, реєстраційний номер 9079. Я прошу народних депутатів голосувати. За 255. Рішення прийнято. Закон прийнято в цілому. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект 8138. Це теж наш друге читання. Це проект закону про внесення змін до Закону України про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями в Україні. Ми домовилися таким чином на Погоджувальній раді. Від фракції ЄС буде 5 хвилин Гончаренко, 10 поправок на врахування, 5 поправок на підтвердження Южаніна. Далі від «Батьківщини» буде 5 хвилин Юлія Володимирівна Тимошенко і 8 поправок від Рущишина. І після цього голосуємо. Так, колеги? Тому давайте переходимо до... Ну, почнемо з виступів, потім поправки, які на врахування, потім поправки, які на підтвердження. Ви будьте тут. Будь ласка, Гончаренко, 5 хвилин. Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Ми зараз з вами обговорюємо важливий законопроект. І, чесно кажучи, в мене було бажання поставити на підтвердження тут 100 плюс правок.
для того, щоб звернути нашу увагу на те, що сьогодні відбувається з виконанням рішень Верховної Ради нашим Кабінетом Міністрів України. Однак я вирішив, і порадившись з колегами, все-таки зробити таке останнє попередження і не робити цього прямо зараз, але обговорити цю ситуацію, яка склалася, і вимагати її негайного вирішення. Мова йде про те, що, на жаль, Кабінет Міністрів України взяв практику не виконувати закони України в частині внесення змін в перехідні положення і внесення змін в підзаконні акти в ті терміни, які визначені Верховною Радою. Це вже не перший, не другий, не третій раз, але коли це дійшло до питань прав військовослужбовців, я вважаю, що це настільки ганебно, що це настільки неприпустимо, що ми не можемо про це ні мовчати, і ми зобов'язані діяти і негайно добитися їхньої реакції. Про що я говорю? Ми з вами прийняли закон, це дуже важливий закон, якого довго добивався, і, до речі, щоб прийняти відпустки військовослужбовцям, мені теж довелося блокувати Верховну Раду через ставлення на підтвердження правок. Але врешті-решт ми знайшли консенсус, і цей закон про відпустки для військовослужбовців, про доплати їм був прийнятий. Відпустки, до речі, теж мають певні проблеми, і я звертаюся одразу до Комітету з питань нацбезпеки і оборони, щоб вони звернули увагу Міноборони і Збройних сил України, що це має бути обов'язково виконуватись, що це законне право сьогодні військовослужбовців на 30 днів щорічної відпустки, плюс 10 днів за сімейними обставинами, плюс час на дорогу. Один день до 500 кілометрів, два дні більше 500 кілометрів в кожну сторону. Важливо. І тут теж є певні проблеми. Але справжня катастрофа наступила з пунктом про зміну порядку виплат військовослужбовцям. Справа в тому, що згідно нашого з вами закону, Кабінет Міністрів був зобов'язаний, ще раз, зобов'язаний, в 30-денний термін внести зміни в підзаконні акти про порядок виплат. Тобто до 30 липня. І не зробив цього. Просто не зробив. Нічого там складного. Це простий документ, юридичний, бюрократичний, ніяких складнощів. Просто вони на зайняті чимось іншим. Вони приймають на засідання технічний регламент екодизайну правильних машин. Вони приймають іншу дурню. Ми з вами тут розмовляємо і приймаємо закони про виноробство. Це все важливо. Але саме важливіше – наша перемога. А значить, наші військовослужбовці. І вони не прийняли цей підзаконний акт. Як результат і наслідок, катастрофічний наслідок, в липні місяці жоден нацгвардієць, жоден прикордонник, тобто всі ті, хто підпорядковується системі МВС, не отримали жодної копійки бойових доплат. Ні 30, ні 100 тисяч гривень, нічого. Це ті люди, про яких ми весь час говоримо. Слава Україні, героям слава. Та може хоча б почати з елементарної поваги і виконання закону? Ми не дамо кинути цих людей. Я не дам це залишитись десь осторонь. Ми маємо добитися, щоб вони все отримали. І отримали в серпні те, що вони не отримали в липні. А ще, звичайно, в серпні вже і за липень. Тобто за 2 місяці. Для цього негайно має Кабінет Міністрів України внести зміни в постанову. Оце можна отак зробити за мінімального бажання. Те саме стосується виплат строковикам, курсантам, обмежено придатним, виведеним поза штат, непридатним з переоглядом, виведеним поза штат, інструкторам навчальних центрів, далі полоненим, пораненим після важких поранень, безвісти зниклим. Це треба зробити негайно. Я звертаюся до Комітету з питань нацбезпеки і оборони. Це профільний комітет. Негайно розгляньте це і вимагайте дії від Кабінету Міністрів. Я звертаюся, шановний пане спікере, до вас. Будь ласка, зверніться на Кабінет Міністрів. Вимагайте їхньої роботи. Якщо ні, буду ставити питання і про блокування Верховної Ради, і про відставку уряду. Будь ласка, шановні колеги. Далі у нас 5 хвилин Юлія Володимирівна Тимошенко. Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Після цього, ще раз нагадую, 10 поправок на врахування, 5 поправок на підтвердження Южаніна. Ніна Петрівна, я попрошу, якщо можна, мені перелік дайте, щоб ми вже їх подивилися. І після цього Рущишин зняв свої поправки, і ми будемо голосувати. Юлія Володимирівна, 5 хвилин ваше. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Дорогі друзі, я думаю, що ви в цьому залі ще пам'ятаєте, як голосувався законопроект 8401, де з найменших наших підприємців, з ФОПів, першої, другої, третьої групи, знімалися всі пільги, запроваджувалися касові апарати, запроваджувався контроль для самих маленьких підприємців з 1 жовтня, створювалися драконівські системи їх знищення. 8401 пояснювали тим, що потрібно 9 мільярдів гривень до кінця року зібрати з цих маленьких мікропідприємців уже разом з шкірою, зібрати у вигляді податків, щоб допомогти армії. Вони і так армії допомагають зранку до ночі, але з них ще зняли всі пільги. Я хочу нагадати вам, що законопроектом 8401 відняли життя у мільйонів наших переселенців, які займалися дрібним бізнесом, і, по суті, на цих безподаткових формах вони хоч якось існували. Але, як це кажуть, шаблею махнули, і цих людей залишили без роботи, без доходів, без нічого. Це для середнього класу, для ФОПів, для тих, хто тримає сьогодні, в тому числі, і фронт, і тил. Що зараз ви робите? Зараз ви для суперзаможних людей, які можуть внести 30 мільйонів доларів інвестицій, а зараз цим законом ви цю планочку знижуєте до тих, хто може 12 мільйонів доларів інвестицій внести. Що ви для них робите? Ви знімаєте з них податки, ви знімаєте з них всі митні платежі, ви знімаєте з них плату підключення до всіх мереж комунікаційних, в тому числі електромереж. Ви для мегазаможних людей робите офшорну зону в Україні. І увага, для тих, хто ще в цьому залі не втратив совість, ви ще тут передбачаєте 30% їхніх інвестицій повернути їм з державного бюджету. Ви що? Тобто ФОПи першої, другої, третьої групи – це ізгої в рідній країні. І незважаючи на те, що ви їм обіцяли до кінця війни і ще рік після війни дати їм цю пільгу не платити податки, тобто ви з них зняли, а зараз ви формуєте в країні нову олігархію з новими офшорними зонами, з повним позбавленням від всіх платежів в бюджет. І ще й 30% будете відшкодовувати їм з державного бюджету їх інвестиції? Я хочу запитати, хто таку політику придумав? І крім того, я хочу вам нагадати, що рівність ведення підприємницької діяльності – це є золота норма в усьому світі. Скажіть, будь ласка, а якщо буде внесено не 12 мільйонів доларів інвестицій, а 11999, там уже пільг не треба? А якщо, наприклад, наші вітчизняні виробники виробляють, я не знаю, там, керамічну плітку і платять всі податки, а ви для тих, хто заходить з 12 мільйонами доларів інвестицій і теж буде виробляти керамічну плітку, робите офшорну зону, то як наші підприємці внутрішні будуть конкурувати з тими, хто буде не платити податків і ще від держави 30% інвестицій отримати на покриття своїх іздержек? Ви уявляєте, що ви для підприємців, які роблять один і той же бізнес, створюєте різні умови оподаткування і таким чином руйнуєте все конкурентне середовище в Україні? Що ті, хто чесно платять податки, буде мати збитковий бізнес, а той, хто в офшорній зоні, буде заробляти надприбутки ще за рахунок держави. І це під час війни. Тобто 9 мільярдів ви як би то забрали у малого і середнього бізнеса, а тепер будете 30% інвестицій відшкодовувати олігархії.
Це не політика, це великий обман. І я прошу вас за цей корупційний закон, який створює нову олігархію в Україні, не голосуйте. Батьківщина голосує проти. Ми за ФОПів і за середній клас України, а не за блатних олігархів. Шановні колеги, ми завершили виступи замість поправок своїх. Далі у нас поправки буде ставити Ніна Петрівна. Почнемо з поправок на врахування. Я просто оголошу, ви будете ставити 51-ю, 63-ю, 66-ю, 74-ю, 102-ю, 130-ю, 135-ю. А потім на підтвердження 50-ю, 58-ю, 65-ю, 78-ю. Все правильно, Ніна Петрівна. Починаємо з 51-ї на врахування. Будь ласка, Ніна Петрівна. Шановні колеги, я вперше відчуваю такий відчай, як сьогодні, тому що навіть після прийняття в першому читанні цього проєкту закону точно мали великі ці діятелі комітету переглянути своє рішення і врахувати те, що у нас на сьогодні на фронті не вистачає купу зброї, обладнання, обмундирування, всього того, що мало би виробляти своя країна, щоб забезпечувати своїм, а не все чекати тільки із-за кордону. Так от, ця поправка говорить про розширення видів діяльності, які пропонує пан, який зараз стоїть на трибуні, бо в нього своя сорочка ближче до тіла, абсолютно очевидно. Він пропонував спочатку лише додати до таких пільгових видів діяльності електронні комунікації, а зараз він додав туди іще і інші поправки, не менш привабливі. Позиція комітету, будь ласка. Так, дякую, дякую. Це ми вже чули і не раз, але я хочу просто запросити читати наших колег те, що вони коментують. Ми включили всю секцію це. Секція це включає. Зачитую спеціально для вас. Виробництво важкої зброї, артилерії, пересувних гармат, ракетних пускових установок, торпедних установок, важких кулеметів, виробництво стрілецької зброї і тощо. Це все те, про що ви не сказали. Але ми все врахували. Дякую. 90... Я перепрошую. 51 поправка авторства Ніни Южаніної, вона врахована частково. Автор наполягає на повному врахуванні цієї поправки. Ставлю цю пропозицію на голосування. За 65, рішення не прийнято. Будь ласка, далі. 63 поправка, Южаніна. Шановні колеги, те, що тільки що сказав доповідач, це було основною нормою закону переробна промисловість. Це не вони не зараз врахували, це він зараз викручується, щоб сказати до того, що вони зараз біоетанол, біогаз будуть проводити в пільгові види діяльності, які будуть підтримувати підтримку від держави під час війни, тому не говоріть неправди з трибуни. 51 поправка якраз виключала вашу хотєлку щодо телекомунікацій. Наступна поправка 63. Тут взагалі, зрозумійте, будь ласка, якщо держава йде на поступки і говорить про державну підтримку, то вона вимагає взамін хоча б створення робочих місць. В першій редакції закону було 80 робочих місць на інвестицію в 20 мільйонів євро. Але зараз ви там побачите, як вони випишуть повторно раз до другого читання вчорашній комітет, до чого... 63 поправка авторства Южаніної, комітетом відхилена, прошу голосувати. За 64, рішення не прийнято. Наступна поправка 66, Южаніна, будь ласка.
В 66 поправці я пропоную те, що пропонувала з самого початку. Якщо держава втрачає податки, якщо держава витрачає на, для певних окремих олігархів гроші, то скажіть, будь ласка, вони мають виплачувати хоча б гідну заробітну плату більшу, ніж середня в регіоні по даній галузі? Ні. Хлопці хочуть, щоб ця зарплата була така, як поряд з підприємством, яке буде конкурувати і яке, якому неможливо конкурувати. І вони не хочуть піднімати цей розмір заробітної плати, як я пропоную, на 50%. Далі почнуть видумувати в інших поправках якусь нісенітницю, ми до них іще дойдемо. Прошу підтримати 66 поправку, вона стосується збільшення заробітної плати, які мають виплачувати такі привілейовані підприємства, які створять нібито робочі місця. Нічого хіхікать. Як набридло це все вже знущання. 66 поправка авторства Южаніної. Комітет відхилив. Прошу голосувати. За 66. Рішення не прийнято. 74 поправка, Южаніна, будь ласка. Абсолютно погоджуюся з виступаючими щодо того, що ноу-хау людини, яка стоїть на трибуні, а давайте ще будемо рахувати в інвестиційні проекти тих, хто вже працює. Працює в любій галузі. І вчора пан Мовчан задавав питання на комітеті. А як ми спиртзаводам, які вже куплені за безцінок, можемо надавати пільги і включати, давати їм можливість потрапляти в такі ж інвестиційні проекти? Цей пан сказав, да ні, там є обмеження. Обмежень ніяких нема. Тому вибачте, якщо ми зараз тим всім власникам, які купили спиртзаводи за 144 мільйони, якщо перевести ту цифру, яку зараз хочуть, 30% від мінімальної 12 мільйонів євро, то ми їм ще на 10 років надамо пільги по оподаткуванню. З чим я вас і вітаю. Ще такого ця зала не чула, це точно. Зараз давайте проголосуємо, тоді пан Мовчан хоче репліку. Будь ласка, 74 поправка авторства Южаніної, комітетом відхилена. Прошу голосувати. За 62. Рішення не прийнято. Репліка Мовчана, будь ласка. Дуже дякую, пане голово. Насправді була у нас дискусія на комітеті, але у виправдання все-таки цієї дискусії я маю сказати, що я помилився, і Ігор Петрович правильну норму заклав, і немає там лобістських норм для спиртзаводів і об'єктів приватизації. Закон про інвестняні стосується виключно грінфілдів. Дякую. Дякую. 102 поправка, Южаніна, будь ласка. Ви не праві, я тільки що перечитала праву колонку. Абсолютно, як була редакція для всіх видів понесених витрат, так і залишилася. А тепер, Юлія Володимирівна, до того, що ви говорили. Якраз вони зараз виключають з оцінки інвестиційного проєкту вивчення, аналіз економічних показників. Тобто Міністерство економіки не зможе і не бореться навіть за те, щоб дати висновок, а як новостворене отаке підприємство буде впливати на цілу галузь. Їм наплювати на те, що завтра вся галузь ляже, зайде один великий інвестор, який опанує цей вид діяльності і буде єдиним представником у нас на ринку України. І тому Мінекономіки, яке абсолютно не має сили волі довести своє право, залишити за собою економічний аналіз, погоджується, бо звідти не вилазять ці представники. Все труд, це питання. Кого ще туди засунути? Ви зробіть такий конкурс, хто більше дасть, тоді буде все. Шановні колеги, 102 поправка авторства Южаніної, комітетом відхилена. Прошу голосувати.
За – 64. Рішення не прийнято. Наступна 130 поправка. Будь ласка. Звертаюсь до колег монобільшості. От дивіться, я ж зараз не якісь питання там глобальні для вас піднімаю, а елементарне питання, щоб інвестиційний проєкт обов'язково мав аналіз економічних показників. Це найважливіше для того, щоб зберегти конкурентоздатність тих підприємств, тих інвесторів, які рік назад зробили, не скористувалися оцими всіма пільгами, які готуються для окремих обраних. І, до речі, після закінчення каденції цієї Верховної Ради я обов'язково відслідкую всі ваші оці хотєлки і обов'язково буду подавати скарги в усі правоохоронні органи для того, щоб з цього все розпочалося, щоб показали оце відео, хто буде зараз голосувати, і розслідували компетенцію тих людей і їх вигоду від прийняття таких змін. 130 поправка авторства Южаніної, комітетом відхилена. Прошу голосувати. За 70. Рішення не прийнято. І завершальна поправка на врахування 135-та. Южаніна, будь ласка. 135-та поправка також, здавалось би, я думала, колеги точно підтримають, тому що коли інвестиційна пропозиція, оцей проєкт інвест, відхиляється і віддається на доопрацювання, скажіть, будь ласка, чому не можна залучати при доопрацюванні органи місцевого самоврядування? Це ж вони визначають, чи їм на території потрібен такий конкурент, чи не потрібен. Що буде відбуватися, може взагалі цей конкурент знищить більше, чим принесе в регіон? Я запропонувала абсолютно реально потрібну норму для того, щоб ви ж не в себе на городі збираєтеся відкривати ці підприємства, а на території різних громад. Для того, як коли проєкт доопрацюється, то має мати значення думка органів місцевого самоврядування. Тому прошу підтримати колег поправку 135. Поправка 135, комітетом відхилена. Прошу визначатися. Це авторство Южаніної. Прошу визначатися. За 71. Рішення не прийнято. Шановні колеги, ще хтось буде ставити свої поправки на врахування? Ні. У нас залишається 4 поправки на підтвердження, які поставить Южаніна. Тому прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я нагадаю, це поправки 50, 58, 65 і 78. Будь ласка, Ніна Петрівна, починаємо з 50-ї поправки. Шановні колеги, так от, що зараз, які сфери економіки покривають інвестняні в особі деяких осіб тут? Переробна промисловість, про яку вам сказали, що туди всі види там виробництва воєнних різних належностей. Добування корисних копалин, вслухайтесь, поводження з відходами, транспорт, складське господарство, поштово-кур'єрська діяльність, логістика, освіта, науково-науково-технічна діяльність, охорона здоров'я, мистецтво, культура, спорт додають електрокомунікації. Це було найважливіше, для чого готувався цей проект. З цього все починалося. Прошу не підтримувати, бо це конкуренти для всіх наших операторів мобільного зв'язку і не тільки. Тому що це і інтернет, і кабельні мережі, і стільниковий зв'язок. Перерозподіл ринку продовжується. Це грабунок, який продовжується навіть після накладення санкцій на бенефіціарів Російської Федерації чи пов'язаних осіб, але це вже в прямий спосіб буде стосуватися підприємств, де не... Позиція комітету, будь ласка, з цієї поправки. Ця правка врахована частково. Ну, прошу підтримувати. Дякую. Шановні колеги, 50-та поправка авторства Марчука і Кисилевського. Вона врахована частково. Водночас Ніна Петрівна Южаніна просить поставити таке рішення щодо врахування частково на підтвердження в залі. Я ставлю 50-ту поправку в редакції, в якій вона врахована частково комітетом, на підтвердження. Прошу народних депутатів голосувати. За 247. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Наступна 58-ма. Южаніна, будь ласка. Ну,
і, звісно, не обійшлось без доопрацювання до повторного другого читання. А саме, вчора додали ще до таких видів діяльності біоетанол та біогаз. Це точно допоможе нашим Збройним силам. Це точно додасть інвестицій. Як вам не соромно від таких пропозицій? Я ще раз повторюю, якщо ДБР зараз не буде відслідковувати ці ініціативи і вигоди, які отримують депутати, в тому числі, які знаходяться в залі, країна не виживе і не переборе цю війну. Мені просто страшно від того, що ви зараз робите. Справді, потрібна продукція, але точно не за рахунок держави. Точно не за рахунок державної допомоги. Схаменіться, будь ласка, не підтримуйте поправку 58. Позиція комітету, будь ласка. Надзвичайно важлива правка. Дуже прошу колег підтримувати. Шановні колеги, 58 поправка авторства Марчука. Вона врахована комітетом. Южаніна просить поставити таке рішення комітету на підтвердження. Прошу голосувати. За 251 рішення прийнято по фракціях. Наступна 65-та, будь ласка, Южаніна. Шановні колеги, я зараз особисто звертаюсь до голови НАЗК. Ви зараз очевидець того, що робиться в залі. Я не знаю, як ви співпрацюєте з іншими правоохоронними органами, але ви просто зобов'язані передати оце все, що ви чули тут, аргументацію сторін, посмішки, задоволені і навіть проаналізувати, хто голосував за ці поправки. До речі, для тих, хто мало розбирається, якраз робота БЕБ і мала би заключатися з самого початку в прийнятті нормативних документів і законів. З них починаються ноги рости тієї корупції, яку нашу країну скоро з'їсть. Тому я в цій поправці, ну це вже взагалі цинізм, коли в нас на 20 мільйонів було 80 робочих місць, я на 12 мільйонів запропонувала хоча б 50 робочих місць, а ця людина пропонує 10 робочих місць плюс 50% збільшення середньої заробітної плати по галузі, потім 30 робочих місць плюс 30. Позиція комітету. Дивіться, ця людина пропонує розвивати високотехнологічні проекти, які забезпечують зростання заробітної плати на 50%. Далі, якщо кількість робочих місць буде створена в кількості понад 30 робочих місць, ми пропонуємо збільшення на 30%. А далі залишаємо все те, як було і як було проголосовано, і коли всі це підтримали. Тому ми тут жодної зради не бачимо. Навпаки, розвиваємо високотехнологічні проекти. Дякую. Шістдесят п'ята поправка комітетом врахована. Позицію ви почули. Ставлять на підтвердження 65-ту поправку. Прошу голосувати. За 234 рішення прийнято. По фракціях. І остання, 78 поправка. Южаніна, будь ласка. Уявляю, як зараз реагують справжні інвестори. Ну, не буде у вас інвестицій, як не було за ці всі два роки, поки ви топталися з цим проєктом.
І ще раз говорю, відслідковувати буде кожну інвестиційну няню і кожен інвестиційний проєкт. Я прошу вас зараз зачитати 78 поправку, для того, щоб Мовчан почув, чи виправив Ігор Петрович те, що він написав з самого початку. Тому що якщо він говорить, що під інвестпроєкт тепер може бути долучений любий той, хто вже здійснив інвестицію на 30% від свого інвестиційного проєкту, то вибачте тоді, що робити тим, хто вклав уже по 150 мільйонів і ніколи не мав таких привад? Ті, хто не почав працювати із-за війни і чекає, коли буде впроваджена його діяльність. Як ви тим віддячите? Ви куди штовхаєте країну? Коли це все закінчиться? Цей морок, маразм. Я за те, щоб припинила роботу ця Верховна. Шановні колеги, і остання, 78 поправка, яку ставить Ніна Петрівна на голосування. Це поправка Марчука, вона комітетом врахована. Ніна Петрівна наполягає на тому, щоб це було підтверджено, таке рішення. Я ставлю 78 поправку на голосування. Прошу голосувати. За 234 рішення прийнято. Шановні колеги, ми пройшли всі... ще одна хвилина Герасимов і голосуємо, я перепрошую. Одна хвилина, після цього голосуємо. Будь ласка, Артур Володимирович. Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, от зараз дуже уважно послухайте. Як ви знаєте, Збройні Сили України, сектор безпеки і оборони фінансуються виключно на гроші, які ми збираємо всередині держави. Виключно на податки... І різні платежі, які ми збираємо всередині держави. Цим законом зараз ви, лобіюючи конкретні бізнеси, конкретних представників, в тому числі і Верховної Ради України, знімаєте і забираєте гроші у Збройних Сил України. От зараз, будь ласка, це одне зі знакових голосувань, яке вплине потім на сприйняття цілих фракцій. Тому в мене велике прохання вас в одній долоні Збройні Сили України, в інших лобізм на підтримку конкретних бізнесів, конкретних осіб. Обирайте, що ви хочете. От просто обирайте. Закликаю не голосувати за цей законопроект. Позиція комітету, будь ласка, коротко на цей виступ. Ви ж взяли дивіться, поправку. Дивіться, шановний колега, ми є лобістами виключно українського інтересу і виключно українського бізнесу. Секція це, я вже на цьому наголошував, включає все те, про що ви настирливо говорите. Тому жодного лобізму, окрім лобізму українського інтересу, тут немає. Прошу підтримувати і давати можливість українському бізнесу розвиватися. Дякую всім. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проєкт закону про внесення змін до Закону України про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями в Україні, реєстраційний номер 8138. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 260, рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях, шановні колеги. Шановні колеги, наступний законопроект без обговорення. Це 9419-1. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо мінімізації потенційного олігархічного впливу на політичні партії, удосконалення механізмів державного фінансування та державного контролю за діяльністю політичних партій. Я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії цих два законопроекти. Прошу голосувати.
За-291 Рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з допрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо мінімізації потенційного олігархічного впливу на політичні партії, удосконалення механізмів державного фінансування та державного контролю за діяльністю політичних партій. Прошу голосувати, шановні колеги. Стоп, зупиніть за голосування. Алло. А, я перепрошую. Шановні колеги, я перепрошую, я не назвав номер. 9419-1. Ми голосуємо за альтернативний, я перепрошую. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо мінімізації потенційного олігархічного впливу на політичні партії, удосконалення механізмів державного фінансування та державного контролю за діяльністю політичних партій. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з допрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 Регламенту Верховної Ради України. Прошу голосувати. За-291. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій поправок для підготовки до другого читання проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо мінімізації потенційного олігархічного впливу на політичні партії, удосконалення механізмів державного фінансування та державного контролю за діяльністю політичних партій. Реєстраційний номер 9419-1. Прошу голосувати. За-259 Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступний законопроект 6529. Це друге читання. Це проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів. Що, Мотовиловець? Будь ласка, Мотовиловець. У нас в порядку денному зараз є законопроект про утворення тимчасової слідчої комісії щодо публічних закупівель під час дії військового стану, номер 9555. Я прошу змінити порядок розгляду, поставити на голосування і перейти саме до цієї тимчасової слідчої комісії, щоб ми запустили вже сьогодні її роботу. Дякую. Геращенко, будь ласка, по цьому процедурному питанню. Шановні колеги, ми підтримуємо цю ТСК, але є одна проблема. На жаль, туди не проголосовано, ще не внесено рішення щодо представника нашої політичної фракції. Ми делегуємо до неї Володимира Ар'єва. І тому просимо або зараз ставити на голосування, шановний пане Андрію, просимо або зараз під стенограму ставити на голосування створення цієї ТСК, куди ми делегуємо від фракції Володимира Ар'єва, або перенести на завтра це питання для того, щоб регламентний комітет прийняв рішення про делегування Володимира Ар'єва. Ми зареєстрували всі відповідні листи і завтра прийняти це рішення. Будь ласка, тому що в нас є кілька ТСК дуже важливих, куди не включені представники нашої фракції, а ми на чому наполягаємо. Дякую. Шановні колеги, з голоса не буде. Мається на увазі, що з голоса ставити ми не будемо. Я не назвав голос. Я перепрошую. Я маю на увазі, що ми з голоса не будемо ставити ніяких змін. Ну, тоді, значить, будемо завтра, на наступний раз. Клименко, будь ласка, теж з процедури. Будь ласка. Шановні колеги, на жаль, не можна додати просто рішенням комітету пана Ар'єва. Ми дуже вітаємо, але, на жаль, треба фактично відкликати всіх членів, а потім подавати наново. Так було сказано керівником комітету. Тому є пропозиція сьогодні проголосувати в такому складі і потім додати пана Ар'єва до цієї тимчасової слідчої комісії. Шановні колеги, дивіться, я ставлю ті пропозиції, які були сказані, ми обмінялися думками. Була пропозиція змінити черговість розгляду питань порядку денного і перейти зараз до 9555. Це пропозиція Мотовиловця. Готові голосувати? Я ставлю цю пропозицію. Зараз, будь ласка, ставлю пропозицію Мотовиловця. Прошу голосувати.
За – 271. Рішення прийнято. Тому переходимо зараз до законопроекту 9555. Це проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні публічних закупівель під час воєнного стану. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За 259 рішення прийнято. Шановні колеги, треба обговорювати? Тоді запишіться: два за, два проти. Будь ласка, слово надається народній депутатці України Гринчук Оксані Анатоліївні, фракція політичної партії «Слуга народу». Будь ласка. Прошу передати слово Олександру Ковальчуку. Будь ласка, Олександр Ковальчук. Шановна президія, шановні колеги, шановні українці. Як сьогодні правильно було зазначено представником опозиції трошки раніше, що такі тимчасові слідчі комісії мають створювати за ініціативи опозиції, а не влади. Це саме той приклад, коли опозиція виявила бажання створити тимчасову слідчу комісію з питань можливих порушень в державних закупівлях в період війни. Ми підтримали цю пропозицію, я прошу колег в залі також підтримати своїм голосуванням за створення тимчасової слідчої комісії, яка є дуже важливою для нашого суспільства, для нашої перемоги, для того, щоб багато тих, хто сьогодні розпоряджається державними коштами на різних рівнях, на місцевому рівні, з державного бюджету направляє кошти дуже часто, і ми це читаємо з вами в засобах масової інформації, не туди, куди треба, або не стільки, скільки треба, тобто набагато більше. Ми стали свідками багатьох резонансних розслідувань засобами масової інформації, які оприлюднюють цифри тендерних закупівель. І ми разом з вами маємо попрацювати протягом року в цій тимчасовій слідчій комісії, де є представники більшості фракцій. Деякі з них не подали своїх кандидатів, до речі, а зараз просять перенести розгляд цього питання. І я дякую всім, що ми все ж таки його розглядаємо, це питання зараз. Це важливо. Я сподіваюся, що протягом року наша тимчасова слідча комісія створить можливості для ознайомлення засобів масової інформації, громадськості з найбільш кричущими кейсами під час війни, коли кошти розподілялись у надмірно великих сумах на ремонти, закупівлю якоїсь техніки непотрібної, на бруківку, на стадіони, на озеленення або на будь-що, що не стосується наближення нашої перемоги. Я дуже сподіваюся, що ці результати... Слово надається народній депутатці Фріз Ірині Васильівні, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Дякую, прошу передати слово моєму колезі Володимиру Ар'єву. Будь ласка, Володимир Ар'єв. Ну що, ми нещодавно всі бачили і багатомільйонні стадіони, і сковорідки за 700 тисяч, і барабани в укриттях, причому які були тендери, які були проведені у вертикалі президентській в столиці, в районних державних адміністраціях. А давайте ми подивимося на так само на те, що відбувалося в Міністерстві культури, коли на серіали виділяли просто мільйони гривень, і в той же самий час на фронті не вистачає елементарних дронів, навіть матриксів 30Т, які на сьогоднішній день, на які моляться наші захисники, і вартість одного з них 300 тисяч гривень, і вони сьогодні їх не отримують. Зате ми сьогодні маємо велике будівництво номер 2, ми сьогодні маємо сковорідки, ми сьогодні маємо, та бозна що ми маємо, серіали. То давайте ми всерйоз розберемося по всій вертикалі, і урядовій, і в місцевих органах влади, в районних адміністраціях, хто за що платить. І
дуже серйозно зробимо, дуже серйозно все проаналізуємо і зробимо висновки. Тому що ми таке враження вже, щоб війну виграли. Якщо всі ці витрати, які йдуть на сьогоднішній день, вони обговорюються суспільно, вони абсолютно не враховують потреби нашої держави на сьогоднішній момент, коли на фронті не вистачає найголовніших речей. Тому голосуємо за, і я дуже просив би включити, я не розумію, чому мене не включили в цю тимчасову слідчу комісію, хоча я подавався. Я дуже прошу, щоб мою кандидатуру включили туди, і будемо працювати над тим, щоб встановити, хто, куди, за що платив. Будь ласка, замість Соболєва Євтушок Сергій Миколайович, будь ласка. Дякую, пане головуючий. Сергій Євтушок, фракція «Батьківщини». Чим покликана поява в порядку денному такого проєкту постанови? Покликана вона тим, що ми як контролюючий орган або законодавчий орган з контролюючою функцією маємо контролювати публічні фінанси не тільки в центральних органах влади, а як і було попередніми виступаючими зазначено, в тому числі в муніципалітетах. Разом з тим, ми як фракція «Батьківщина» і, в принципі, всі в країні зараз спостерігаємо, як здійснюється тиск на керівників територіальних громад, наших мерів міст. Супроводжується це і, на жаль, судовими рішеннями, які так чи інакше відсувають від виконання повноважень міських голів, на мою думку, по надуманим якимсь підставам, аби все ж таки ці міські голови, особливо ті, які рейтингові, за які голосують 60, а то й більше в територіальній громаді на виборах виборців, відсувають від виконання своїх повноважень. Тому дана комісія, очевидно, яка, я впевнений, буде підтримана в цій сесійній залі, повинна не тільки досліджувати, як розпорядники коштів тратять гроші, видатки, а й в той же час поставити жирну крапку над тим, що наші керівники територіальних громад, використовуючи цей фінансовий ресурс, здійснюють його правильно, адже це публічні закупівлі. І це не всупереч діяльності або роботи органів місцевого самоврядування, а навпаки, в їхню підтримку. Адже ці публічні фінанси мають бути публічними не тільки для депутатів місцевих рад, а для всього суспільства, особливо для тих, які живуть на тих чи інших територіях в громадах. Голосуємо за. Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович, фракція «Голос». Цабаль, будь ласка, Володимир Володимирович. Володимир Цабаль, фракція «Голос». Шановні народні депутати, шановні українці, відповідно до статті 89 Конституції України Верховна Рада утворює тимчасові слідчі комісії для проведення розслідувань з питань, що становлять суспільний інтерес. Останнім часом значний суспільний резонанс виник саме в зв'язку з порушенням питань про можливі зловживання під час здійснення закупівель. В той час, як значна частина українців воює або допомагає армії наблизити перемогу, певні посадові особи вирішили скористатись тим, що основна увага зосереджена на фронті, думаючи, що корупцію в тилу ніхто не помітить. Часто зловживання є результатом тих рішень, які ми самі прийняли в зв'язку з воєнною необхідністю. Це, наприклад, можливість приховувати певну інформацію щодо закупівлі, наприклад, місце, де знаходиться. Це можливість проведення неконкурентних торгів, де є чіткі підстави, коли це можна робити, але часто це робиться без підстав. Це можливість не розкривати кошторис і так далі. Також виникає багато питань щодо доцільності певних витрат. Чи потрібні нам нові стадіони? Напевно, потрібні, але після перемоги. Чи потрібні нам нові розв'язки? Я думаю, що потрібні, але після того, як ми відновимо всі мости зруйновані, і лікарні, житлові будинки, школи. Враховуючи те, що кожна копійка з податків громадян України йде на безпеку і оборони, фактично всі необоронні видатки фінансують наші донори.
Відповідно, результатом неефективного їх використання стане те, що вони перестануть нам давати гроші, і ми не зможемо повноцінно фінансувати армію. Кожен корупціонер, який закуповує вдвічі дорожче, обкрадає армію. Ми це маємо зрозуміти. А отже, допомагає ворогу. Колеги, прошу підтримати. Шановні колеги, ми завершили обговорення, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію. Ставлю пропозицію, секундочку. Ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні публічних закупівель під час дії воєнного стану. Реєстраційний номер 9555. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 271 рішення прийнято, постанова прийнята в цілому. Шановні колеги, розгляд питань порядку денного на сьогодні завершений. Дякую всім за плідну роботу. Зараз я оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. Працюємо далі на перемогу і слава Україні!